У эфіры радыё Свабода, з вами Валер Каліновскі. Наша камера усталяваная каля амбасады Украіны ў Кіеве. Тут сёння праходзіць, яшчэ паўгадзіны будзе праходзіць галасаванне на другім туры выбараў прэзідэнта Украіны. Сярод кандыдатаў актор Уладзімір Зеленскі і дзейны прэзідэнт Пятро Парашенко. Мы будем сёння расказваць вам пра тое, як праходзіць само галасаванне, чым адрозніваюцца працэдуры галасавання і падліку галасоў ва ўкраіне і ў Беларусі. Мы таксама пастараемся ў жывым эфіры абмеркаваць першыя вынікі гэтых выбараў, якія будуць вядомыя паводле экзит-пол літаральна праз паўгадзіны о 8 гадзіне часу. Можна вас на секундачку? Мы дамаўляліся. Мы яшчэ пастараемся з некалькі чалавек, якія удзельнічаюць у выбарах, галасуюць, запісаць, калі яны прыйдуць, іх меркаванне, за што яны галасуюць, за каго яны галасуюць і што яны хацелі б ад таго чалавека, які будзе абраны прэзідэнтам у выніку сённяшняга галасавання. І вось мы тут знаходзімся каля мяжы. Фактычна мяжа Украіны, стаіць капітан памежных войскаў і прапускае тых людзей, якія прыйшлі галасаваць для того, каб яны маглі з пашпартам прайсці, атрымаць бюлетень і галасаваць на гэтых выбарах. Спадар капітан, пан капітан ужо праверыў нашы дакументы і мы можам прайсці без праверкі, а вось выбарац прыйшоў. Ці мы можам з вами дамовіцца? Скажыце, калі ласка, ці можна з вами на кароткае інтэрв'ю пасля галасавання? Так, добре. Значить, ми тоді з гэтым чалавекам і пойдзем побачимо, як он это галасуе. Відаць, это один з апошніх выбарцаў на гэтым участку. На гэты момант, як вас звати? Віктор. Віктор. Мене звати Валер Каліновскі. Ми Радіо Свобода ведемо живу трансляцію. Ось ви прийшли. Що ви сподіваєтеся від нового, ті старого, ті, хто буде обраний президента? Ну, змін, дуже добрих змін. Все залежить від нового президента. Я думаю, що президент – це головне. Думаю, бо зміни будуть. А зміни які? До чого зміни? Ну, все буде, як я сподіваюся, як у Грузії. Наведуть порядок, всіх посадять, кого треба розстріляють. Порядок наведуть. В Україні не розстрілюють. А я буду радий, якщо розстріляють, бо вже надоїло всім. Ну, розстрілювати ми... Бардак це не надоїв вже, таке вже питання. А в геополітичних питаннях? Що? В геополітичних питаннях. Геополітично? Що іменно? І що Росія, Євросоюз, куди має рухатися Україна? Європа, тільки в Європу. Більше нікуди. Віктор, дякую велике. Давайте ми пройдете голосувати, а ми покажемо, як це відбувається, процедура голосування. На цей момент уже 812 чоловік прийняли уділ у голосуванні на участку в Менську. Паралельно йде голосування у Бересті, у Генеральному консульстві України. Ось, і ми бачимо, як виглядає, поглядимо, як виглядає процес голосування в Україні. Фактично тут діють закони, виборчий закон України. Ми бачимо, що тут є назиральники сидять і комісія. Шуметь не будем, каб не перашкаджаць працы камісіі. Это один з апошніх назіральнікаў, выбарцаў, якія прыйшлі до 8 гадзіны, паспяваюць зрабіць свой выбор. Давайте звернем увагу на скрыні. Выбарчыя скрыні, ось там. Это скрыні празрыстыя, уже і заўсёды в Украіне былі празрыстыя скрыні. І бачна, што там няма магчымасці кінуць пачкай, таму што адразу будзе бачна. Па-першае, а па-другое, в Украіне няма датэрміновага галасавання, якое ў Беларусі трымае швадзён, і да 30% прымаюць іх удзел, і калі скрыні непразрыстыя, то выказваецца такі пэўны недавер да вынікаў гэтага галасавання. Усяго ў Беларусі каля 10 тысяч грамадзян Украіны, якія маюць права голасу, але, звычайна, каля 10% з іх прыходзяць на участак, галасуюць. Зараз ёсць пэўная мабілізацыя, крыху больш людзей прыйшло, чым у першым туры. Ці можна некалькі пытанняў назіральнікам задаць? Да головы камісіі, так зараз яе няма. А вы некалькі слоў, што вы пабачылі, што вы... Вы член камісіі, а вы назіральніца? Можна вас спытаць, скажите, что вы зауважили в день назирания? Все чисто и сумленно? Все было прекрасно, людей больше пришло, чем на предыдущем этапе, все было очень позитивно и приятно, что на такой ноте продолжается все второй этап. А вы можете все бачить?
Максимально, насколько возможно, конечно, мы за этим следим. И дело в том, что не я единственная здесь. Вот, например, вы можете спросить моего коллегу, пускай он что-то скажет о том, как происходит ход выборов. То есть вам нема претензий, что вы далеко, слишком близко сидите? Или что? Дело в том, ну, я кого? вам Международная комиссия по правам человека. Я вам скажу так, что нас никто не посадил на конкретное место. Мы передвигаемся, мы смотрим там, откуда нам удобно. Можна показати, де голосування? Ось чоловік кидає скриньку. Дякую велике. Може ще з вами побачимо по виниках, що скажете. Дякую вам велике, дякую за участь. Всього доброго. Дякую за інтерв'ю. Я зараз хотів би підійти ще до чоловіка. Добрий день. Добрий день. А можна так просто сидіти наблюдальнику на скрині? Ви не можете? Ви назиральник, так? Чи голова, чи член комісії? Назиральник. Наблюдатель. А в принципе можно так близко сидеть? Это не мешает для тех, кто голосует? Нет, я же им не подсказываю, куда им бросать или за кого голосовать. Но то, что в Беларуси, насколько известно, Наблюдаю, чтобы не было вбросов, например, чтобы человек один бюллетень взял, один положил. Не пришел с пачкой и туда ее не впихнул. а вбросов не было. Нет, конечно. Все под контролем. А досрочного голосования не было А в Беларуси нельзя досрочно в голосовать. Украине. В Украине только на дому можно, и все. И то по заявлению, наверное. То есть, на ваш взгляд, абсолютно прозрачно и нельзя ничего сфальсифицировать. Нельзя. Нельзя. Все честно, все законно. А вы кого представляете? Владимир Александрович Зеленский. А вы Зеленский. Да. Агитации не было тут ни за кого? Нет. А вы приехали откуда? Или тут? Я из Минска. Из Минска места. Да. Дякую велике. Значить, назиральника Зеленського. Ви громадянин України чи Білорусі? Конечно, Украина. Украины. Мгм. У нас есть, можете, ну, наблюдателем. Может? Нельзя. Мгм. Мгм. А у нас є можливість ще, знаєте, немало користувалося часу до закінчення. Може бути, зі старшиною комісії кілька слов попросити. Сподарення Оксана Врублевська, старшиня виборчої комісії, яка знаходиться в амбасаді України. Ну, скажіть, як організований процес, ці взники претензії? Ці шмат людей прийшло, ці більше прийшло, ніж минулий раз? Да, действительно, в этот раз у нас проголосовало больше избирателей, чем в первом туре. Немножко больше, скажу пока так, потому что нет еще точного количества. Но скоро уже дождемся этого результата. В 8 часов начинаем наше окончательное заседание как раз по подсчету голосов. А чем вы объясняете, что больше? Вот таким интересом, таким каким-то всплеском, знаете, человеческий фактор сыграл, когда такое противостояние, когда такая борьба настоящая, открытая. В принципе же всегда предвыборная гонка, она в зависимости от страны, но носит характер такого соперничества. Но то, что показали нам наши кандидаты в этот раз, это достойно всяческих похвал. И я думаю, и это в том числе повлияло вот на такой, я бы даже сказала, для нашего избирательного участка на такой всплеск. Потому что у нас из 7 тысяч зарегистрированных, 7 тысяч у нас было 200, нет, 315 это у нас в этот раз, да? Ну, я знаю точно, что вот цифра избирателей увеличилась на 124 человека Записались. по отношению к первому туру. Да? То есть это 124 человека потратили время, встали на консульский учет для того, чтобы быть включенным в списке и иметь возможность проголосовать. То есть я вот этим объясняю. А как вот вы бы объяснили, отличия большие в голосовании и подсчете голосов в Беларуси и Украине? Где прозрачнее? Я, к сожалению, не могу ответить на такой вопрос. Я никогда не присутствовала на выборах в Беларуси. Но мне кажется, что у нас на участке все абсолютно прозрачно, открыто. Я думаю, вы этому свидетели, и у нас наблюдатели, и наши избиратели. У нас открытый свободный доступ. Единственное место, где у нас нельзя пользоваться фотокамерой либо телефоном, это в избирательной кабинке. Да, и нельзя фотографировать бюллетень. Нельзя выносить бюллетень,
показывать, что считается агитацией, а главное выносить с участка, потому что есть такая уголовная статья в Украине у нас о нецелевом использовании бюллетеня. Ну, как-то так она звучит. Да. бюллетень можно показать? Да, конечно, Можно почему нет? посмотреть, Пожалуйста, как пожалуйста. выглядят бюллетени? Пожалуйста, пожалуйста. Вот, Все открыто, смотрите. В Беларуси такого бюллетеня я не видел с 94 года, потому что прошлый раз другий тур у Беларуси был у 94 году, где Александр Лукашенко и премьер Кебіш споборничали, а потім Александр Лукашенко перемагає завжди в першому турі. Ну, А в Україні вже 5 президентів було, і, можливо, буде 6-й. может быть, да, может быть. Ну что ж, мы дякуем вам за то, что вы нас сюда пустили. Да, закон Пожалуйста, дозволяет? пожалуйста. Он не просто дозволяет, а есть прямое указание в законе Украины о выборах. Мы, как комиссия, не имеем права препятствовать доступу представителям СМИ любых и при наличии их журналистских удостоверений. И они даже не обязаны нас информировать заранее. Они могут просто явиться на избирательный участок. Но исходя из того, что это посольство, у них должны быть еще подкрепляющие документы. Да, потому что не всегда же у вас в журналистских удостоверениях есть фотографии. Иногда, если нет фотографии, требуется еще какой-то документ, удостоверяющий личность. И мы обязаны пускать, даже если на участке одновременно будут находиться представители, не знаю, большого количества, да, надо только, вот как у нас бывало, допустим, в пиковое время, там 11-12 часов, у нас одновременно работает большое количество телеков, в том числе белорусских, и мы никому не отказали, мы позволяем им снимать здесь, мы позволяем им снимать бюллетень, работу членов. Ну вот, вы, к примеру, вы захотели, пожалуйста, приходите. Если бы захотел кто-то еще, они бы тоже были бы здесь. Нет никаких проблем. Дякую велике, поспіхів вам. Ми І ще 20 хвилин до зустрічі, ми тут будемо знаходитися. Ось, може, ми ще ось сподаренню Валентину Логвин запросимо на інтерв'ю. Можна? Ну, подойдем крышечку, как не перешкоджать. Валентина, ну, туди крышечку далі. Валентина, покуль є час, і ви не вельми заняті, розкажіть про своє враження. Ось ви громадянка Білорусі, наскільки я ведаю, але ви отримали можливість стати назиральницею на українських виборах. Як це здарилося? Ну, справа в тым, что Сусветным конгрессом украинцев была организована, и он долучился до такой миссии по назиранию за выборами. И ось я была включена у склад этих назиральников от Сусветного конгресса украинцев. Ось таким ось чином. Коли порівнювати із... Білоруські вибори ви, напевно, бачили. Ну, бачила. Порівняйте, калі ласка. Вельмі складана параўноўваць, таму што на беларускіх выбарах толькі за спробу маю сфотаграфаваць урну з бюлетэнямі мне пагразілі пальцам, а калі пачаўся падлік бюлетэняў, нас паставілі так метраў за 12 ад стола, акружылі гэты стол, потым узялі невыкарыстаныя бюлетэні, на іх просто пачак ось бяруць, просто накрэслілі там ручкой хрэсцік і сказалі, гэта яны знішчаныя. Я была ў шоцы, кажу, як гэта так? Мяне вывелі навогул. Тады выгналі просто так. А тут мы берем удзел. Не. Мы тут ля стола падчас падліку ўсё бачым. Бачыце кожны бюлетень? Кожны, абсолютно кожны бюлетень, тому што бярэ старшыня камісіі, дэманструе, паказвае гэты бюлетень, кажа, за каго ён. Калі вы хочаце пераверыць, вось у яе з аднаго боку стаяла я, з другого боку назіральніка Зеленскага. І мы бачылі, дзе там пазначка стаіць. Далей ля таблічкі на кожнае прозвішча стаялі таблічкі, перадаваўся гэты бюлетень. Мы таксама бачылі, што яго паклалі менавіта ля той таблічкі, якое прозвішча было ў бюлетэні. Усё было абсолютно... Заўваг па першым туры і па другім у вас пакуль няма? Не, заўваг ніякіх няма, ўсё цудоўна, можна сказаць, арганізавана. І толькі я хацела б адзначыць, што ў другім туры нават больш прыйшло.
и сказали члены выборшкому, что на 200 особ, 200 зареєструвалося, ну, тут по этой виборчому участку, гэтому, тут ось і усе яны амаль, я думаю, что пришли, тому что агульная колькость 10 так, человек на 200 буде больше, чем у першым туры. Про кандидатів в президенти України зараз ми не можемо говорити для скончання, принаймні, голосування, але сам принцип, як ви думаєте, коли буде така можливість, що буде другий тур, що будуть дебати в Білорусі, коли буде вибір? Цяжко сказати. Хотілося б, каб це було як мага раней, щоб це було не тільки так формально, а у апошні день, коли люди приходять голосувати, вони перед фактом стоять, що гэта кандидата, за якого не прийшли голосувати, його вже нема. Його вже зняли. Ну, хотілося б, щоб це було як мага раней. Сподіваюся вельми, що колісті і у нас такое буде. Ну, я пошли, скажіть, а який от принцип формування? Ми ведаємо, як формуються участкові комісії для підліку голосів в проведенні виборів у Білорусі. Це в основному там директор школи і його наставники вокруг. Так, які-небудь підлеглі. Так, підначальні. А в Україні яким чином формується, як закон про це говорить, як у реальності це? Ну, по-перше, у комісії, наколькі мне вядома, павінны быць прадстаўнікі ад кожнага кандыдата. Яны могуць уключацца. У сувязі з тым, што тут крыху складаней, таму больш-менш нейтральныя людзі. Гэта ж усе тут у асноўным невялікая колькасць толькі тут супрацоўнікаў пасольства, а ў асноўным тут тыя людзі, якія ў пасольстве непасрэдна і не працуюць. Ну і акрамя таго, так, у камісіі, калі яна фармуецца, кожны кандыдат мае права включыць свайго прадстаўніка ў камісію. Гэта закон так гучыць у краіне. Гэта дазваляе давяраць вынікам. Ну, вядома, таму што ўсё абсалютна празора. І, ну, нема да чаго придрацца, як так кажаце. Коли ви хотіли. Так, дякую вялікі. Праз яшчэ 10-15 хвілін у вас пачнецца больш складаны перыяд падліку галасоў. Выбарчая час галасавання падыходзіць да канца. Давайте яшчэ звернем увагу. Засталося тут два плакаты. Засталося два плакаты двух кандыдатаў з перадвыбарчымі праграмамі, якія выйшлі ў другі тур. Это программы Петра Порошенки 65-го году нараджэння і Зеленскага Владимира 78-го году нараджэння. Мы бачым, што в прынцыпе у палітыку прыйшло пакаленне 60-х гадоў і зараз яго падціскае пакаленне 70-х, нават уже 80-х гадоў. То есть палітыку в Украіне робяць даволі маладыя людзі. А імкнуцца рабіць яшчэ больш маладыя. Мы бачым, прыйшлі яшчэ цэлая сям'я галасаваць. Хіба гэта адні з апошніх удзельнікаў галасавання ў Менску, і колькасць расце, да? На першым туры тут на участку было 759 яўка, а зараз ужо колькі? 749, а зараз 820 дзе-небудзь. Значыць, пэўная яўка вырасла. І я сёння гаварыў з выбаршчыкамі днём, якія вельмі актыўна ішлі. Што мог бы сказаць? Вялікая наплыў быў моладзі. Вельмі шмат маладых людзей і студэнтаў, якія працуюць, з тых, якія вучацца або працуюць тут у Беларусі. Была вялікая актыўнасць і даволі яны ахвотна гаварылі, што яны хочуць і чакаюць ад новага прэзідэнта. Это першае. Другая, было вельмі шмат і прыкметная колькасць людзей, якія прыехалі ў Беларусь жыць з Донбаса, з Луганска, з Донецка, з Горлаўкі, фактычна ўцекачы, якія, калі я іх пытаў, што ж вы хочаце, якія вашыя пажаданні, каб чым заняўся пасля абрання прэзідэнт Украіны. Вось, перш за ўсё казалі адно слова: мір. Мір, урэгуляванне на Донбасе, спыненне вайны, перамовы. Амаль ніхто не гаварыў пра карупцыю ці там нейкія сацыяльныя праблемы. Вось гэта было на другім такім плане іхнай увагі, а тое, што мір і
спынення супрацьстаяння, вось тое, якое працягваецца на Донбасе. Не называлі Расію агрэсарам, гаварылі, што гэта, канешне, і Расія павінна включыцца, і Украіна ўнутры павінна мабілізавацца і спыніць гэта, бо сапраўды 5 гадоў вайны гэта занадта для любой нацыі. Вот гэта, што мяне, канешне, шчыра ўразіла. Адна жанчына з Луганска нават заплакала, калі гаварыла пра тое, што яе засталіся ў Луганскую людзі, сваякі, да якіх яна не можа патрапіць. Адзін раз, можа, ездзіла праз Расію і больш не можа сабе дазволіць такой магчымасці. Вось. І гэтыя людзі, канешне, выказвалі, што, канешне, калі сітуацыя рэгулюецца, то яны б хацелі вярнуцца да сябе на радзіму. Яны называлі сябе ўцекачамі, яны сказалі, што мы проста пераехалі. У Беларусі сапраўды даволі шмат, можа быць, не сотні тысяч, але тысячы такіх уцекачоў фармальна, нефармальна, але рэальна ад вайны знаходзіцца. І вот сёння я заўважыў, прынамсі ў першай палове дня была такая пэўная іхная мабілізацыя. Магчыма, гэтым і тлумачыцца, што больш людзей прыйшло ў параўнанні з першым турам. А нагадаю, што ў першым туры было 39 кандыдатаў самых розных палітычных платформаў. Праграма абсалютна на любы густ. Вот. Старая жанчына ідзе галасаваць. Я хочу нават звярнуць увагу, што як пойдзе яна сюды, ёсць спецыяльная кабінка для людзей. Яна туды не пайшла, але ёсць спецыяльная кабінка для людзей, якія хворыя, старыя, інваліды. Вось, не будзем падглядаць, як яна. Вось звернем увагу, папрошу наша аператара на вот гэтую кабінку. Вось, гэта кабінка для інвалідаў, фактычна, для людзей з інваліднасцю, хворых. І можна тут, давайте пабачым, што тут можна ім сесці падчас галасавання. І нават што, можна нам пабачыць тут, як тут усё зроблена. Можна лупай паглядзець. Канешне, можа, сёння это не так важна лупа, але калі было 39 кандыдатаў, то, канешне, гэта было больш важна. І сесці, і спакойна падумаць, выбраць, падкрэсліць, за каго хочаш галасаваць. Ось. Ну, былі тут і старыя людзі. Адна з самых старых была адна пані 94 гадоў прыйшла, самастойна прагаласавала. Вось, зараз мы пабачым, як ще вось іншая пані з маці прагаласуе, і пастараемся з ёй таксама пагутарыць. Мы з маладзейшымі гаварылі, а зараз яшчэ ёсць магчымасць і са старэйшымі. Старыя людзі таксама прыходзілі галасаваць. А я быў нават адзін украінец, які жыве в Беларусі, мае беларускае грамадзянства, і мае пасведчання закардоннага украінца, пасведчання замежнага украінца, таксама хацеў прыйсці прагаласаваць. Але, на жаль, выбарчая сістэма не дазваляе галасаваць не грамадзянам і не дазваляе в Беларусі галасаваць з унутранымі украінскімі пашпартамі, а толькі з замежнымі. Вось пані ідзе, давайте мы яшчэ паглядзім гэты працэс і пастараемся яе распытаць, за што ж яна галасавала, на што яна спадзяецца для сябе, для ўнукаў, для будучыні Украіны. Не ўпэўнены, щоб мы маглі так Уся камісія вітае. Нет, почему? А можете сказать что-нибудь? Сказать, что вы ждете от нового президента или старого, который будет избран? Хорошего. Пусть работает, как он работал хорошо, пусть дальше работает. Нам он нравится. А задача ваша, от вас, от ваших внуков, детей? Ой, да меня правнуков полно. И внуков много, и правнуков. И какая у них жизнь добрая, счастливая? Да, я счастливая. Сколько вам годов? А? Сколько вам лет? Мне 86. 86. Як вас зовут? Клавдия Григорьевна. Дякую, велике, Клавдія. Дякую дуже, Клавдія Григорівна. Ну, вот это одна з самих старих. Хіба була самая старейша 94 годи. 4 годи була жінка, яка прийшла. Ну, дякую. Уже все, да, можна йти до хати. Клавдія Григорівна проголосувала одной з опошніх. Вот. Ну, такая сямейная, пригожая атмосфера, все вітають виборщицю, і вона задоволена. Прийшла з дочкою, з онучкою, а ви не голосували?
А можно тогда еще два слова вас? А вы участвовали, как граждане Беларуси, в выборах тут белорусских? Белорусских, ну, конечно, когда они происходят, мы всегда участвуем. Можете сравнить белорусские и украинские выборы? Выборы, ну, все очень демократично, и у меня никаких нету, как говорится, замечаний, все очень хорошо. А у вас очень доброжелательная атмосфера, настолько, что просто с приятным, хорошим настроением мы вот оставляем уже Мы любим эту Порошенко. вашу аудиторию всех. Спасибо большое. Дякую вам велике. До побачення. 5 хвилин застається ще для голосування. Не ведаємо, чи ще хто прийде голосувати з громадянів України. Але от як зазначила господарня, яка має білоруський паспорт, і бабульку українку, і маму свою українку, тут справді така сябровська, спокійна атмосфера. Я був на виборах в Україні в 94-м, 99-м, 2004 годах бував на участках. Справді, коли не було такого супрацьстояння, скажем так, на вулицях, у комісіях люди доброзичливо один одного ставилися, контролювали один одного. Фактично, зробити ніяку фальсифікацію, коли всі сябри комісії від кожного іншого різних кандидатів немагчыма. Назіральника шмат, преса свободна може адлюстровувати, здимати це. То виборчий сам процес, як процедура в Україні вже вельми добре відпрацьована, і можна розлічувати на те, що виніки, які будуть обвішані сьогодні, а праз 5 хвилин недзе вже буде видати винік екзит-пол, так, екзит-пол. Так що ми можемо, ну от праз 3 хвилини чекається ось це обвещение, то, что социологи провели. У Беларуси фактично не проводится вот такое социологичное питание экзит-пол. Ну, по-перше, люди боятся говорить, по-другое, социологічні лабораторії фактично незалежні вже не існують. Вони і НІСЕПі, і Вардаматська лабораторія, і вони фактично закриті. Так. Доброго дня. Пан посол, господар посол прийшов до нас. Вітаю вас. Завершається вже голосування. Так. Може ми на нейтральній території, так? Значить, господар посол, може ми з вами минут про 5, як будуть вже відомі виніки, поговоримо, так? Да. На нейтральній. Ні, екзит-пол, коли вже з'явиться. Так, так. Я зараз покуль розкажу нашим глядачам, що таке екзит-пол, бо в Білорусі такого нема. А потім ми почуємо виніки, і ми з вами поговоримо про то, як пройшов процес, як що чекає Україну. Пан посол не з'являється сябром комісії, він не вмішується, він не тисне. Не може заходити на цю територію. Навіть не заходить на територію, а преса може. Але оскільки я тут живу, це мій будівля, мій дом. Ви ж голосували. Тобто я працюю, так, я тут голосував також, да. Але ми можемо тільки говорити про те, що посольство має забезпечити нормальну умову роботи комісії. Сьогоднішній день показав, що як і попередній раз, тобто перший тур, жодних зауважень з боку комісії, нашої дільничної комісії, було зауважень щодо організації процесу. Було забезпечено і безпеку, і умови, і технічні засоби, все, що було необхідно і що вимагалося від нашого посольства для того, щоб забезпечити нормальний процес волевиявлення громадян. І забезпечена свобода преси. І преси, ну і безпеки, до речі. Бо були деякі тут моменти навіть провокаційні, але я не буду про них говорити, бо вони були мізерні. Скажімо так, дуже чітко спрацювала і охорона зовнішня, мається на увазі. Які? Хто там? Були там, з точки зору і всяких намагань, там щось там провокаційні якісь лозунги там викрилювати, таке щось. Але в цілому це були одиничні, поодинокі випадки. Ось. Потім приходили якісь там нез'ясовані люди, які мали при собі там мали намір щось, як журналісти представитися навіть. Свобода преси була забезпечена за виключенням російських СМІ. Ну, це було на рішення комісії прийнято, що оскільки російські ЗМІ, ми не розглядаємо як російські ЗМІ, тобто це не журналісти, а пропагандисти, це по-перше. А по-друге, просто щоб було розуміло, що ми не хочемо ніяких провокацій, щоб відбувалися на території. І це справедливо, я думаю. Тому комісія майже ще під час попередніх туру прийняла таке рішення, і, власне, вони навіть не намагалися потрапити, бо перший раз було сказано зразу, що ні. Пані посол, давайте про хвилини 3-4 ми повернемося до розмови, а зараз ми почуємо екзит-пол, виніки питання, які покажуть, хто ж, з великою вірогідністю, хто ж перемог у цих виборах.
73,3. Ось такі результати показали дані національного екзитполу, практично втричі 73 більше. за Зеленський, попередньою 25 інформацією. Порошенко. Володимир Зеленський. Якщо ми Это готові, уже зараз. пропоную. Кстати, не озвучується і там. Зараз потім з тобою. Один! Так, так. Друзі, у нас є результати екзитполу. 72,7% Володимир Зеленський і 27,3% у Петра Олексійовича Порошенка. Ми вітаємо всю Зе-команду, нашу велику Зе-команду. Congratulations to the team with a 72% winning. Так, все, давайте тут чуть-чуть наведем порядок. Владимир Александрович. Народ ждет. У вас прекрасный коктейль, Владимир Александрович, из Да. цветных бумажек. Коктейльчик. I'm feeling good. Thank you. Thank you, everybody. Thank you, everybody. Please don't cry. Thank you very much. Can you take... Oh, вибач, візьми, будь ласка. Зараз. I'm sorry. I have to speak to microphone. I can do it like this if you want, but you know, it's not comfortable. Thank you very much. Ми зробили це разом. А зараз, дуже дякую кожному. Зараз не буде ніякого пафосу. Я просто хочу сказати дякую своїм батькам за підтримку і за те, що вони це пережили. Моїй дружині за силу і витримку. Якби вона раніше почула про мене все, що говорили, мабуть, вона не вийшла б за мене. Дякую батькам моєї дружини, моїм дітям, усій моїй родині. Дякую усій нашій команді. Усьому штабу, кожному, експертам, юристам, волонтерам, спостерігачам, кол-центру. Всім дякуємо. Окрема подяка пані Оксані і пані Любі, які прибирали за тими, кого я перечислив вище. Дякую кварталу 95. Правда, що я побачив, може тепер називатися квартал 73. Дякую правоохоронцям за чесну службу. Дякую СБУ за те, що тримали мене в тонусі. Дякую усім нашим військовим і волонтерам за те, що ви бережете Україну. Дякую усім журналістам. Дякую усім українцям, які мене підтримали. Дякую усім українцям, які зробили інший вибір. Дякую усім. Дякую усім українцям, де ви зараз не знаходились. Я обіцяю, що ніколи не підведу вас всіх. І наостанок. Поки я ще офіційно не президент, я можу сказати як громадянин України. Усім країнам пострадянського Союзу. Подивіться на нас. Усе можливо.
І ми хочемо вам деяку річ показати. Будь ласка, подивіться. Не видно. Будь ласка. Ми знімали цей ролик. Будь ласка, да, відійдіть, будь ласка. Що я хочу сказати, подивіться, будь ласка, ми знімали цей ролик. Іще. Подивіться, просто це правда. Це не монтаж, це не фейк. Подивіться, який сектор. 73. Дякую Богу. Дякую вам всім. Дякую. Отже, бачимо, журналісти без перебільшення накинулися на Володимира Зеленського, обступили його зі всіх сторін. На жаль, він не так часто спілкується з журналістами, тому... Мы вяртаемся у один з участків на виборах президента України. Можемо поглядіти, що голосування вже закончено. Зараз протягуються процедури на конт бюлетенів, кольки було використано. А тим часом у іншому куточку амбасади, давайте ми підійдемо. Есть телевизор, где собрались все и глядят выступ Владимира Зеленского, верагодного пераможцу гэтых выборов. И сярод тых, хто глядзіць за выступом, поглядзеў амбасадар України у Мінську Ігор Кізім, спадар амбасадар. Побачили ми зараз перший екзит-пол на 17 годину. Очевидно, що на екзит-полом перемагає зараз Зеленський. Петро Олексійович має 25%, Зеленський 73,2%. Ми спеціально поставили, тому що першими знати екзит-поли. Подивимося, що буде через 2 години. Очевидно, що важко буде досягти результату зараз по екзит-полам. Подивимося, як воно співпаде з офіційними результатами. Але, скажімо, достойна кампанія була проведена виборча в Україні. І останні слова Зеленського, який сказав заклик до всіх країн пострадянського простору, це можливо в будь-якій країні колишнього Радянського Союзу. І це саме мені теж. Я вибачаю, бо дзвонять, навіть вже повідомляють вже мені інші колеги. Завершилося голосування і у нас в Бресті також. Теж явка була нормальна, тобто 298 людей проголосувало. У нас трохи більше, ніж було минулий раз. Так що, в принципі, ми задоволені тим, що кампанія пройшла успішно і цікаво. Все-таки не можу вас не спитати, господар амбасадор, а як далі буде розвиватися Україна? Ви розумієте, що буде робити новий президент? Мене хвилює більше, як будуть розвиватися українсько-білоруські відносини, бо я посол саме тут. Але сподіваюся, що буде у нас, як продовжували, курс на посилення співпраці, поглиблення і тільки по східній. Я не бачу загроз розвитку українсько-білоруських відносин наразі. Щодо України, я думаю, що народ український мудрий. Якщо буде обраний президентом Зеленський, тобто офіційно вже було знано, то у нього теж буде вибір тільки один вперед до Європейського Союзу і НАТО. І це, мабуть, головне, що ми винесли з цього президентських виборів. Що стосується далі, я би хотів подивитися механізми, які будуть застосовувати для того, щоб виконати обіцянки президента. Я нагадаю ще раз, що у нас все-таки парламентська президентська республіка, і тому дуже багато буде залежати ще і від парламентських виборів. І якщо президенту вдасться створити нормальну команду і роботу з парламентом, то я буду тільки радий, що не тільки я, де всі громадяни України будуть в цьому тільки раді. Я думаю, що це буде головне, мабуть. Я думаю, на найближчі місяці, тобто якщо ми маємо свідками бути вже інаугурації і так далі нового президента, то там будуть питання до формування коаліції. Там будуть питання до політичної сили, там будуть питання до команди, яка буде презентувати і в Верховній Раді, а саме головне на міжнародній арені, в сфері оборони, безпеки. Ще раз кажу, якщо народ таки зробив вибір, то очевидно, що запит такий буде великий, на кого ставити треба буде, і хто буде керувати цими важливими складовими, за які нашої політики, взагалі життя, за які відповідає саме президент. Ще нагадаю, це питання безпеки, це питання оборони, це питання зовнішньої політики. Для мене особисто зовнішня політика – це пріоритет. І тому я думаю, що саме ці питання будуть стояти на порядку денному буквально в найближчі дні. Найближчі дні, які будуть передувати і офіційну інаугурацію і так далі. Якщо
все ж таки екзитпол не виправдає, це буде президент Петро Порошенка, то тоді від нього буде те ж саме питання поставлене йому. Знов таки, це оновлення команди, це знов таки, як буде працювати з парламентом, знов таки, які будуть нові новації в сфері антикорупційної боротьби, в сфері оборони, в сфері зовнішньої політики також. От, мабуть, так я прокоментую це. Ну і стосовно відносин Білорусі і України при скажімо, якщо буде Зеленський, знаєте, я кажу, зустрінуться Лукашенко і Зеленський поміж собою, він його це буде залежати від президента і його команди, як це буде організовувати. Я знаю, що Петро Олексійович готовий завжди зустрітися з Олександром Григоровичем і обговорити ці питання, які стосуються. Володимир Олександрович. Якщо Володимир Олександрович буде готовий, ми організуємо цю зустріч будь-який час. Я думаю, що білоруська сторона теж піде. У нас плани організації в цьому році, тобто в жовтні місяці, можливо, другого форуму регіонів. І за традицією, як ми планували, на цьому форумі має бути присутній президент до України. Ну, це найближче, мабуть, якщо не найближче, то, очевидно, нормальна ситуація, нормальний форум і нагода, коли наші президенти можуть зустрітися. І в будь-якому випадку ми розраховували на те, що буде зустріч Порошенка і Лукашенка, тобто президента України і президента Білорусі. Оскільки, як сказав Олександр Григорович, вибори президента Білорусі будуть уже в 2020 році, то це відкриває всі можливості проводити зустріч у 2019 році, ну, незважаючи на те, електоральну кампанію і таке інше. Тому я сподіваюся, така зустріч відбудеться, якщо буде сам форум. Я кажу, якщо, то що дуже багато треба зробити нас, бо ми працювали в режимі такому плановому, скажімо так. Якщо будуть внесені якісь зміни сьогодні до того, що було зав'язано на команду теперішнього президента Петра Олексійовича, можливо, будуть якісь зміни, то ми трохи маємо внести корективи. Але я сподіваюся, все ж таки відбудеться все за планом, те, що ми запланували. І все ж таки в жовтні відбудеться регіональний форум, другий регіональний форум України і Білорусі, і там наші президенти матимуть можливість зустрітися. Дякую вялікі. Це був амбасадар України у Білорусі Ігор Кізім. Ён, літаральна пачуўшы першы вынік экзит-пола, расказаў, як будзе працягвацца палітычны працэс у краіне, а ён будзе працягвацца, фармаванне кааліцыі, парламенцкія выбары, фракцыі, ведаеце, дыскусіі. Гэта вельмі цікава і змястоўна ўжо 25 гадоў у краіне адбываецца. І таксама будуць працягвацца беларуска-украінскія дачненні з удзелам Зеленскага ці Парашэнкі, будзе форум, будзе гандаль, а Беларусь адзін з важных рынкаў для Украіны, а і Украіна адзін з важных рынкаў для Беларусі, адзін з найбольшых рынкаў. Вось то, што зараз адбылося, давайте я хочу прапанаваць нашаму глядальніку, майму калегу Францішку Вячорку абмеркаваць той, што мы зараз пабачылі, пачулі у такім варыянце бліц. Вось, Франак, глядзі. Я звярнуў спецыяльна ўвагу на тое, што 65-го года нараджэння Парашэнка і 78-го года нараджэння Зеленскі. Не пенсіянеры кіруюць Украінай, так, і прэм'ер-міністр Гройсман таксама малады. Ось, а зараз яшчэ больш маладзейшыя людзі прыходзяць, такое радыкальнае абнаўленне, але не толькі у плане ўзросту, але і ў плане адносін да эліты. Гэта феномен. Як бы ты яго патлумачыў? Гэта лічбавая эра, гэта сацыяльныя сеткі паўплывалі, гэта расійскамоўныя вырашылі нейкі рэванш узяць. Вось феномен Зеленскага, як бы ты патлумачыў? Я думаю, што феномен Зеленскага будуць яшчэ вывучаць не адзін дзясятак гадоў. Насамрэч, Украіна мадэрнізавалася вельмі моцна, дзякуючы Майдану, дзякуючы Парашэнку. Заўважце, што Парашэнка і Зеленскі не такая ўжо вялікая розніца паміж імі. Вось гэта супрацьпастаўленне, што малады Зеленскі, мы перамаглі, мы прыйшлі, мы паказалі, што можна інакш, хаця іх нават іх раздзяляе палова пакалення. Гэта нават не ўзростам бацькі-дзеці. Гэта, у прынцыпе, тыя самыя людзі, тыя самыя прадукты яшчэ савецкай школы у той ці іншай ступені, якія потым у нейкай ступені знайшлі сабе пэўнае месца ў шоу-бізнесе, а Парашэнка ў звычайным бізнесе. Але я хочу некалькі момантаў заўважыць. Першае, Украіна гэтымі выбарамі паказала, што дэмакратыю рабіць ва ўсходняй Еўропе магчыма. Магчыма, гэта была адна з самых яскравых плюралістычных кампаніяў ва ўсім рэгіёне усходняй Еўропы, калі браць Малдову, Украіну, Беларусь. Таму што ані ў Малдове, ані ў Беларусі такіх яркіх кампаніяў, дзе столькі палітычных сілаў, столькі думак, столькі медыяў разнапланавых былі задзейнічаны. Другі момант важны, Лукашенка памыліўся. Ён прагназаваў перамогу Парашэнкі. Ясна, што ён верыў у гэтую перамогу, яму з Парашэнкам камфортна, ён адчувае сябе больш самаўпэўнена з Парашэнкам. Гэта чалавек, які, магчыма, ягонага пакалення, аднолькава бачыць там рэгіянальную бяспеку. Зеленскі будзе для яго такім складаным
цвёрдым гарэшкам, з якім трэба будзе неяк знайсці супольную мову. Все-таки Лукашенко гэта ўжо іншае пакаленне, і гэта старэйшы за Парашэнку палітык. Вось, ну і трэці момант вельмі важны, то, што дадзены крэдыт даверу Зеленскаму яму прыйдзецца неяк апраўдваць. І я зараз яму вельмі не зайздрошчу, бо ўсе журналісты, антыкарупцыйныя рэпартэры, яны зараз кінуцца высвятляць вось менавіта пра феномен Зеленскага. Хто за ім стаіць, хто рабіў яму кампанію, хто даваў яму грошы. І яму трэба дзейнічаць вельмі хутка, бо яму не дадуць год, 5 гадоў, каб рэалізоўваць сваю праграму, ад яго будуць чакаць вынікаў зараз. Ну, многія з тих, хто коментують українські вибори, а білорусам це вельми цікаво, бо своїх виборів фактично нема. Ось вони кажуть про те, що ось, можливо, буде відкат, російська мова буде вертатися, будуть спробувати дружбу з Росією. Ось, ці можливі некий реванш у вигляді, ну, реально ми скажемо, що насправді більше голосували усходні регіони, там, Миколаївська, Дніпровська область, Січеславська, там, Харківська, чим заходні регіони. Вони більш пасивні зараз цієї кампанії були. Ці магчымы нейкі рэванш? Я думаю, што адрозненні паміж галасаваннямі на ўсходзе і на захадзе не такія вялікія, як былі 5 гадоў таму назад. Бо тут бальшыня, больш за 50% у другім туры прагаласавалі і на ўсходзе, і на захадзе. У прынцыпе, з тых мапаў экзіт-полаў, якія мы бачылі, амаль усе рэгіёны прагаласавалі ў другім туры за Зеленскага. Зеленскі ў нейкай ступені аб'яднаў краіну. І ён аб'яднаў краіну не вакол сябе, як палітыка, а вакол ідэі, што жыццё можа быць іншым, што мы разам пазбавімся карупцыі. Я не думаю і не веру у рэванш. Рэванш не робіцца ў адзін дзень. Магчыма, ёсць сілы зацікаўленыя ў павяртанні сітуацыі да 15-го года, але не факт, што Зеленскі гэтыя сілы прадстаўляе. Ну, і ці можам мы... Зараз Парашенко, так? Зараз мы можам паглядзець, як скажа, вось, што скажа президент Порошенко, який сиходить, штаб Порошенка. Дякую. Друзі, ви найкращі. Велике спасибі вам. Дорога моя команда, дорогі співвітчизники, дорога Україна, дорогі українці по всьому світові, дорогі друзі, дорогі представники засобів масової інформації. Ніколи не здавайся. Ніколи, ніколи, ніколи. Не здавайся в великому, не здавайся в малому. Ні в значному, ні в дрібному. Ніколи не здавайся, якщо це не суперечить честі і здоровому глузду. Саме цими словами великого британця Вінстона Черчилля я керувався завжди. Ніколи не здавайся, чув я в 2014 році, коли отримав від Януковича пограбовану і обеззброєну країну. Країну, на яку сунула путінська орда, і коли закордонні лідери дзвонили не привітати з виборами, а висловити щирі співчуття. Прямо казали, що жодна країна світу не стояла перед такими викликами, як тоді були перед Україною. І хочу наголосити, тоді, до речі,
охочих стати президентом було набагато менше. Черги точно не було. Ніколи не здавайся, чув я, коли ухвалював рішення ще раз кандидувати в президенти в 2019-му. І ясно ж було, наскільки запекла очікується боротьба на фоні тієї брудної інформаційної війни, яку вели проти мене зсередини мої політичні опоненти, а ззовні російські фейкові новини і потужна пропагандистська машина гібридної війни. Ніколи не здавайся, чую я і зараз, коли бачу ці результати екзитполів. А вони очевидні. І дають підстави зараз подзвонити моєму опонентові і привітати його. Зробити так – це вперше в практиці, але зробити так, як прийнято в цивілізованих європейських демократичних країнах. Сьогодні, 21 квітня, бо я завжди маю пам'ятати, що завтра настане 22 квітня. І нам треба кожному з нас, кожному з членів моєї команди, фантастичної команди, друзі, з 22-го нам треба об'єднатися і боронити Україну. І нам потрібні спільні зусилля. Дорогі українці, вже наступного місяця я залишу пост глави держави. Так вирішила більшість українців, і я сприймаю це рішення. Я піду з офісу, але хочу твердо наголосити, я не йду з політики. Я залишаюся в політиці, буду боротися за Україну і хочу окремо пояснити, чому. Бо наша команда має захистити ті здобутки, які ми з вами спільно з українським народом вибороли в надзвичайно складних умовах за ці 5 років. Захистити європейську і євроатлантичну стратегію, ті принципи, ті цілі, ті очевидні, абсолютно рубежі, на яких ми вийшли за цих 5 років. І які тепер, на жаль, поставлені під загрозу. Наша команда буде їх захищати. Наша команда буде захищати курс на членство в Євросоюзі та НАТО. Наша команда наголошує, бо лише в цій найсильнішій і найпотужнішій в світі безпековій організації ми можемо гарантувати безпеку України і безпеку кожного її громадянина. Ми можемо отримати надійний захист від Росії як країни-агресора. Наша команда буде захищати безвіз, бо окремі члени Конституційного суду дуже швидко переорієнтувалися на нову владу і зараз планують визнати неконституційним електронне декларування, а саме це було умовою безвізу. Ми будемо захищати безвіз, бо це те право, яке виборов мій народ, якого ми досягнули за останні 5 років. Наша команда буде захищати українське військо, українську армію від атак зсередини країни і від будь-яких спроб применшити історичне значення її подвигу. Бо деякі не розуміють, яку відстань ми пройшли за цих 5 років в забезпеченні оборони держави. Наша команда буде захищати українську мову. І справа не тільки в тім, що ми вже зробили. Квоти, пісні, фільми, радіо, книги. А якщо Верховна Рада наступного тижня ухвалить закон про мову, я буду щасливий і гордий, що я, як президент України, буду мати змогу його підписати. І точно підпишу.
Сьогодні вербна неділя і вход Господень в Єрусалим. Я зустрів його разом з своєю родиною молитвою в Михайлівському Золотоверхому. І наша команда буде захищати Православну Церкву України від реваншу. І ми не допустимо цього реваншу. Бо коли ми зняли ярмо російської церкви і Росії з Православної Церкви України, це ще один міцний фундамент нашої державотворчості, нашої духовності. І, до речі, ми все ще очікуємо вибачень за термос. Наша команда буде захищати стабільність фінансово-банківської системи, бо вже очевидно, що з Коломойським планують розрахуватися за підтримку на виборах поверненням Приватбанку. Скасування його націоналізації створить ризики для коштів десятків мільйонів вкладників, українців. І ми будемо захищати десятки мільйонів українців. І крім того, це спровокує потужну кризу в наших відносинах з міжнародними фінансовими організаціями, і як наслідок падіння гривні і нову економічну кризу. Ми цього точно не маємо допустити. Наша команда буде захищати потужну світову міжнародну коаліцію, яку ми дбайливо створювали ці 5 років на підтримку України. І якщо не будуть імплементовані, підписані, в тому числі і Україною, Мінські домовленості, наша команда буде захищати продовження режиму санкцій проти Росії. Як єдиний механізм забезпечення виконання взятих на себе зобов'язань, деокупації Донбасу і звільнення Криму. Наша команда буде протидіяти планам Кремля сформувати лояльну для себе більшість під час парламентських виборів. І це ще одна причина, чому я маю залишитись в політиці і боронити державу. А ще наша команда буде захищати децентралізацію. А ще наша команда буде, Марина, захищати інклюзивну освіту. А ще наша команда буде захищати нову українську школу. А ще наша команда буде захищати реформу сільської медицини. А ще наша команда буде захищати електронні закупівлі. А ще наша команда буде захищати конкурси при залученні до державної служби. А ще наша команда буде захищати енергетичну незалежність нашої держави. А ще наша команда буде захищати енергоефективність. А ще наша команда буде захищати все, що ми зробили за ці 5 років, і я пишаюся тим, що зробила наша команда, бо наша команда є вся Україна, і вашими зусиллями це вийшло. Бо якщо би я не мав вашої підтримки, вас, всіх українців, нічого б не вийшло. Дорогі українці, я хочу наголосити, що новий президент буде мати сильну опозицію. Дуже сильну. Але я хочу сказати, що країна, наша найкраща в світі Україна, від цього лише виграє. Я точно це знаю, бо ми можемо перемогти лише тоді, коли в країні буде панувати демократія, верховенство права, захист прав людини, забезпечення зростання добробуту і все, що характеризується назвою «Європейський напрямок розвитку». І в той же час я хочу наголосити, щоб ніхто навіть не сумнівався, що особисто я і вся моя команда готова підставити плече президенту в усіх його рішеннях, які відповідатимуть національним інтересам України і наближатимуть нас до Євросоюзу і НАТО. І між офіційним оголошенням виборів і інаугурацією я готовий без жодних обмежень витрачати будь-який час для того, щоб допомогти новому президенту увійти
в курс справ в найменших деталях. Більше того, я готовий передати йому всю мережу міжнародної підтримки України. Цю мережу, яку ми так байливо вибудовували роками. І це і є та реальна сітка, а не там, де нас безпідставно звинувачували опоненти. Вибори пройшли чесно. Вибори пройшли прозоро. Вибори пройшли в повній відповідності з європейськими стандартами. Здавалося, ну що б тут такого? А я хочу наголосити, що в умовах війни, в умовах російської агресії ми з вами зберегли демократію, зберегли право вибору українців обирати собі владу. І бездоганно провели вже зараз 2 президентських кампанії. Одну парламентську, місцеву. І ми залишаємося єдиною демократичною країною на пострадянському просторі з усіх народів колишнього Радянського Союзу. І, дорогі українці, ми єдині, де є реальне, а не паперове право міняти владу тоді, коли ви, українці, вважаєте це за потрібне. Це є найбільше наше досягнення. Це є ознака європейської демократичної країни. І я пишаюся тим, що я, Петро Порошенко, захистив це право українців. І хочу нагадати, що серед брехливих чуток і брудних пліток, які поширили мої опоненти про те, що нібито я збирався скасувати вибори, що ми намагаємося перешкоджати їм, що у нас буде перешкоджання вільному волевиявленню громадян. Друзі, я навіть не чекаю вибачень від опонентів. Господь їм суддя. А сьогодні, 21-го, я хотів би подякувати всім українцям. По-перше, за спільну роботу протягом 5 років над вирішенням завдань історичного масштабу, стратегічних завдань. Завдань, які повстали перед Україною і які спільно ми далеко просунули своїх вирішень. Зробили безпрецедентний обсяг роботи. І приємно, що всі наші міжнародні партнери чітко наголосили, що за 5 років президентства Порошенка було зроблено набагато більше, ніж за чверть століття до цього. Це є наша з вами перемога. Але ще я хочу сказати, що у нас точно попереду ще безліч невирішених проблем. Безліч відкритих ран. Але я наголошую, сьогодні країна набагато сильніша і набагато в кращому стані, ніж 5 років тому. Це факт. І очевидно, що люди, український народ розраховували на більше. Прагнули більшого і прийняли сьогодні те рішення, яке вони прийняли. Я хочу сказати, що я вдячний кожному українцеві. Друзі, я вам вдячний незалежно від того, за кого, пане Мустафа Ага, мої шанування. Я вдячний незалежно від того, за кого ви проголосували 31 березня. Я вдячний за сьогоднішню активну громадянську позицію. Ще раз наголошую, я вдячний своїй фантастичній команді. Найсильніший в Україні, найпатріотичніший, найпрофесійніший, наймотивованіший. Друзі, ви найкращі. І я хочу сказати, що ми з вами ці роки працювали над складними реформами, вирішенням і розв'язанням надскладних завдань. І хочу подякувати окремо і тим, хто до нас приєднався під час першого туру. Я точно буду продовжувати робити, я залишаюся в політиці, щоб вам було не соромно за голос, який віддали за Петра Порошенка і його команду. Окремо я хочу подякувати тим, хто знайшов в собі сили вибачити мені мої прорахунки і помилки і кинувся в атаку
пліч-опліч з нашою командою, в складі нашої команди перед другим туром. Велике вам спасибі. Нам точно треба тримати цю єдність і цю міць. Бо саме ваша підтримка і підтримка мільйонів українських виборців не дозволяють мені зараз образитися, замкнутися в собі, умити руки або стати осторонь. Ми точно маємо захищати Україну і точно маємо вести її вперед. Ми сьогодні не виграли бій, але це точно не означає, що ми програли війну. Попереду у нас немало битв. І я вам хочу наголосити, Україна точно переможе. І ще я хочу подякувати мою родину. Бо вона втомилася більше за мене за ці роки мого президентства, повірте мені. Бо це було нелегко. І я хочу подякувати за те, бо сьогодні ми мали дуже таку ретельну розмову. Я хочу подякувати, що вони без радості, можливо, але з великим розумінням поставилися до мого рішення залишитися в політиці. Я маю їх підтримку, і для мене це надзвичайно важливо. Друзі, я просто пишаюся своєю дружиною, не тільки тому, що вона фантастична дружина, перша леді, але в мені назавжди буде її образ з українським прапором на стадіоні, яка йде, яка рухає до свого чоловіка. Марина, я дякую тобі, я дякую дітям, я дякую батькові за те, що ви завжди поруч. І я знаю, що в найближчі дні, а вони, я маю це визнати, будуть для мене психологічно непрості. Я точно маю розраховувати на свою родину, на свою дружину і на свою команду. І ми точно все подолаємо. Браво! Я не бачу, де Ахтем, але я чую його голос. Ахтеме, дякую тобі. Знаєте, відвертість за відвертість. Друзі, я сьогодні скажу одну річ, яку я публічно не казав ніколи. Воно, чесно кажучи, дуже пафосно. Але ця річ, слухайте, я люблю Україну. Я точно дуже її люблю. Я люблю свій рідний український народ. І цим почуттям я керувався всі роки мого, повірте, нелегкого президентства. І за ці роки розповіли про мене багато жахливої неправди. І якби я міг в неї повірити, я би сам за себе не проголосував би. Але мине час. Історія все розставить по своїх місцях. А завершити я хотів би теж словами Черчилля, який той сказав 26 липня 1945 року, коли він пішов у відставку після виборів, які не зміг виграти. Він сказав: мені лише залишається висловити народу моєї країни, заради якого я працював всі ці повні негараздів і небезпеки роки. Висловити народу свою глибоку вдячність за постійну і всебічну підтримку, яку він надавав мені під час моєї служби. А також за численні прояви прихильності до свого відданого слуги. В розумінні Черчилля, а не в розумінні фільму. Але, друзі, я оптиміст. І наголошую, що все буде добре.
І Україна буде успішною країною, великою країною, європейською країною. І це є завдання влади, і це є завдання опозиції. Ми з себе точно не будемо знімати відповідальність. Ну і завершити я хочу словами, що я буду молитися в поточній ситуації. Боже, бережи Україну. Дякую. Друзі, дуже дякую вам. Дуже дякую вам. Оскільки тут у нас дуже багато англомовних журналістів, я би хотів декілька слів для них сказати. Dear ladies and gentlemen, Шановні пані та панове, friends of Ukraine, which now друзі are in України, Kyiv or Тим часом ми вертаємося у Мінськ, у амбасаду України у Білорусі. Тут сформований один з двох участків на виборах президента України, і ми зараз бачимо, як іде підлік голосів. Скрині, прозристі скрині всі достали і починають розкладати. Ми уживу зможемо то побачити, зазирнути, що нам хто відзначив. Це, до речі, вельми відрізняє від білоруської ситуації, де СМІ, назиральники не мають таких правов, можливостей бачити, як відбувається підлік голосів. За 6-10 метрів їх примушають бити. А перед тим ми почули виступи вірогідного переможця цих виборів Володимира Зеленського і того чоловіка, який сходить, п'ятого президента України. Видать, буде в Україні шостий президент. І це відрізняє Україну від Білорусі з драматичним чином. У нас тільки один президент з 94-го року 25 років, а в Україні вже шостий президент буде през деякий час обвіщений. І доволі упевнена перемога. 73-25. Так, це фактично вельми моцна перемога, великий кредит довіру. Особливо ми не почули, так сказати, ніяких програмних моментів у виступі Володимира Зеленського, але вельми важную річ він сказав, що Україна дала приклад усім постсовєтським країнам, що переміни можливі. У тим ліку можливі і в Білорусі. Ну, ці буде у нас свій Зеленський, ці не буде, це ми, видать, пізніше криху обміркуємо, але ось зараз, недавно ви ще почули вельми емоційний і драматичний виступ того чоловіка, який програє на цих виборах, Петра Порошенка, який став президентом в виніку всенародного жадання у першому же турі призначити президента у часі російської агресії супроти України, коли всі збігли ті, хто допустив вот ці розстріли на Майдані, хто допустив анексію Криму і почалися вже бойові дії на Донбасі. І Петро Порошенко у таких складаних умовах узначалив Україну, і він спинив розповзання руської весни, спинив розповзання агресії з Росії на українській території. Ён шмат зробив, як підписати умову об асоціації з Єврозв'язом, свободний гандль з Єврозв'язом. І він домогся, так в тим ліку один з тих, хто домогся без візу для українців. Їм тепер не треба візи, щоб їздити в Європейський зв'яз. І він, врешті, недавно приклався до того, щоб була створена українська помісна православна церква, щоб прийнявся закон об мові, щоб українська мова була поширена яшчэ больш в украінскім грамадстве. І ён стварыў міжнародную коаліцыю, падтрымку Украіны, санкцыі. Вось пра гэта ён все гаварыў. Ён сапраўды шмат зрабіў для Украіны. І нельга гэтага не ацэніць. Гісторыя гэта, напэўна, ацэніць, але ён прайграў. Вось я б хацеў спытаць майго калегу Франака Вячорку, якім зараз мы назіраем за падлікам галасоў ва ўкраінскай амбасадзе. Чаму ж ён все-таки прайграў? Ён даволі шмат добрага зрабіў для Украіны. Ну, зрабіў шмат, але людзі стаміліся. Ён не зрабіў галоўнага, што, ў прынцыпе, было мэтай тых выбараў, тое, што было заявлена ў яго праграме, гэта ачыстка Украіны ад карупцыі. Ён абяцаў перадаць свой бізнес, а замест гэтага ягонае багацце толькі ўзрасло, і людзі яму гэтага не прабачылі, таму што карупцыя за гэтыя гады стала не менш важнай праблемай, чым вайна. Па сутнасці, Парашенка выканаў праграму Ющенкі. Тое, што Ющенка абяцаў, украінская праваслаўная царква, незалежнасць энергетычная, украінізацыя, украінская мова. Усё гэта праграма Ющенкі, якую дабіў Парашенка, а тое, што Парашенка абяцаў,
ачыстка ад карупцыі, рэформы суддзяў, ён недавыканаў. І людзі расчараваліся. А Зеленскі збудаваў усю сваю кампанію менавіта на тэме антыкарупцыі, антыалігархічнага руху народу Украіны. Вось, ну, побачым, што будзе, але я бачу каментары, чытаю пад нашай трансляцыі. Всё, конец света, я не поеду больше в Украину, все, Украина уже не тая, Лукашенко, 94 года, это Зеленский, 2019, я думаю, что не варто паниковать, Украина, демократичная краіна, мы бачым, як лічаць галасы, мы бачым празрыстыя скрыні, усё гэта немагчыма ўявіць у Беларусі. Это ўсё дэмакратыя, гэта ўсё выбраны курс на захад, на НАТО, на еўразвяз, і Зеленскі не здолее гэта павярнуць. Ну, давайте паспрабуем, вот восенню абяцаў Лукашенко ў лістападзе парламенцкія выбары, паспрабуем такі стрым правесці з беларускага участку. Вот, бачыце, як лічыць галасы Парашенко Зеленскі, это старшыня камісіі Оксана Врублевская, показвае бюлетэні, а назіральнікі злева і справа глядзяць, ці праўда там то, там хіба сапраўды праўда. Вось, але вот мы, калі працягнем крышачку размову пра тыя палітычныя вынікі гэтых выбараў, якія ўжо відавочныя, то вот, Франак, я сёння гутарыў, можа, 20 чалавек, якія прагаласавалі, распытваў, што ж яны чакаюць ад новага прэзідэнта. Пра карупцыю сказаў толькі адзін чалавек. Некаторыя гаварылі пра еўрапейскі шлях, пра курс, так сказаць, пра мову, пра ідэнтычнасць, але большасць гаварыла пра іншае, пра мір, пра спыненне вайны на Донбасе, пра перамовы, невядома з кім, праўда, каб гэта нарэшце спыніць. Вось, на мой погляд, галоўная прычына гэта, што Парашенко узяўся супрацьстаяць расійскай агрэсіі, але ён не перамог да канца. Вайна працягваюцца абстрэлы, гінуць людзі, і вайсковыя, і цывільныя. Няма такой гарачай фазы, ідзе такая акопная вайна. Вось. І вось чакаюць, што чалавек больш памяркоўны, як Владимир Зеленскі, можа дамовіцца з Пуціним ці там з нейкімі баевікамі, і вайна спыніцца. Ці можна, як ты, Франак, лічыш, чаканні гэтыя спраўдзіць Владимир Зеленскі? Ёсць у яго сілы, рычагі? Ну, я, па-першае, не зусім згодны, што гэта для бальшыня украінцаў мае значэнне. Бальшыня украінцаў не задумваюцца на штодзень пра вайну. Гуляючы па Кіеве, Львове, любым іншым горадзе, украінцы не бачаць вайны, не адчуваюць. Яна з'яўляецца раз-пораз у навінах, яна ніколі не трапляе ў топы. Хроніка з баявых дзеянняў, параненыя, забітыя, стала такой будзённасцю. І таму гэтая тэма нават на гэтых выбарах, яна, я бы не сказаў, што была нумар адзін. Ці зможа Зеленскі спыніць вайну? Нумар адзін для Украіны? Ну, яна можа быць для Украіны як дзяржавы, але не для выбарнікаў на гэтых выбарах. Мы бачым, што выбарнікі прывыклі да вайны, прывыклі з ёй жыць, прывыклі, што яна недзе ёсць там у Донбаскай і Луганскай абласцях, але яны зараз гатовыя галасаваць за коміка, які ім трошкі аблегчыць вось гэты парадак дня, карціна дня, таму што Парашенко такія суворы, жорсткія, рэлігія, вера, Бог, армія, а Зеленскі пазітыўны. І вось гэты пазітыў перамагае негатыўную, агрэсіўную рыторыку Парашэнкі, прынамсі на гэтых выбарах. У Зеленскага ёсць інструменты, я не ведаю, ці у яго ёсць у прынцыпе канкрэтны план дзеянняў, і людзі ў камандзе здольныя вайну спыняць. Але неўзабаве мы пабачым. Ну, ему трэба будзе гэтым заняцца, безумоўна. Я, шчыра кажучы, не вельмі валодаю, якая праграма ў Зеленскага. Я думаю, ты не ведаеш. І ён, мала хто ведае, бо Зеленскі фактычна нічога не казаў. Ён у апошніх сваіх інтэрв'ю пацвердзіў, што за еўрапейскую інтэграцыю, што ён за выбар той, які ўжо зрабілі ўкраінцы, што не будзе перамяняць гэты выбар. Ось, але больш падрабязнасцяў няма. Ягоная каманда толькі была абазначаная крышачку у апошнія дні перад выбарам. Малавядомыя людзі, якія фактычна мы не ведаем, што яны здольны, на што яны могуць. Такі вот штаб Зеленскага, вот я нешта чым укіраў, і таксама неўцямна гэта было, незразумела. Можа, адмысловая была палітыка, можа, ён не мае што сказаць, можа, не ўмее што сказаць. Ну, але як актор, як дзеяч, ён захапіў большую частку украінскага выбарца і становіцца прэзідэнтам. Вось, гэта так відавочна. А што чакаць ад яго далей? Зеленска ў беларуска-украінскіх адносінах, бо Александр Лукашенко паставіў на Парашенко, Александр Лукашенко развіваў гэтыя адносіны, форумы рэгіёну. Лукашенко, быў Парашенко выгадны, як такі моцны дзяржаўнік, а зараз вот такі чалавек з новай генерацыі, які зусім не комфортны, ён
хтось здзекався над Лукашенком у своїх шоу «Квартал 90» жартаваў, колькі хацеў. Вось, і ён зараз сказаў рэч, якую Лукашенко, напэўна, не спадабалася, што ўсюды на краінах СНД перамены магчымыя. Як ты, Франак, мяркуеш, якая рэакцыя зараз у Драздах, у Лукашэнкі? От ён глядзіць, слухае выступы аднаго, другога, і што ён расчараваны, ці думае хутчэй перадаць уладу? Ну, я думаю, Лукашенко шмат згубіў сяброў за апошні час. Некаторыя лідары сышлі самі, некаторых сышлі. Парашенко быў ягоным сябрам, быў ягоным саюзнікам, прынамсі ў пытаннях рэгіянальнай бяспекі, і Лукашенко лічыў Парашенку сваім лябістам, у тым ліку сярод заходніх краінаў. Што, прынцыпе, Украіна і рабіла, таму што Украіна ніколі публічна у заходніх медыях, на заходняй палітычнай сцэне не выказвалася супраць Лукашэнкі, не падтрымлівала санкцыі, не будавала кампанію падтрымку дэмакратыі ў Беларусі. Таму лукашэнкаўскія, не сам Лукашенко, але ягоныя апаратчыкі зараз павінны думаць, як выпрацаваць стратэгію збліжэння з Зеленскім. Я думаю, было падобна, як пасля мінулых выбараў, пасля Майдану, калі з Турчынавым сустракаўся Лукашенко ў сваёй рэзідэнцыі там каля мяжы з Украінай. Я думаю, нешта падобнае будзе ў бліжэйшы час. Ім трэба арганізаваць спачатку больш-менш нефармальную сустрэчу, прыгледзецца адно да аднаго, зразумець, якія будуць разыходжанні. Зеленскі разумее, што Лукашенко папулярны ва ўкраіне. Да Лукашэнкі украінцы, мне здаецца, многія украінцы ставяцца як да гаспадара, справядліва ці несправядліва, як да чалавека, які ўтрымаў там краіну, бацька, які клапоціцца за свой гарод. І Зеленскаму выгадна будзе скарыстаць таксама гэты козыр, каб паказаць, што ён сябруе з такім вось гаспадарнікам Лукашэнкам у суседняй Беларусі. Ну вось, такі вось бліц-аналіз вынікаў выбараў папярэдніх яшчэ. Я да гэта хацеў бы дадаць, што такое экзіт-пол. Беларусы гэта фактычна не ведаюць. Экзіт-пол – гэта апытанне сацыёлагаў на выхадзе з участку. Я сёння апытваў толькі некаторую частку. Стаяць людзі, якія пытаюць, за каго вы прагаласавалі. Ананімна. Вось, і сацыёлагі не ахоплююць усіх, але выбарачна. Вось, і такім пытаўшы там 5-6 тысяч чалавек, яны маюць агульную кампанію, якія настроюць тых, хто прыйшоў на выбары участкі і прагаласаваў. Украінскія выбары усе суправаджаюцца гэтым заходнім інструментам экзіт-пола. Фактычна з 99-го года, як я памятаю, вось, быў на выбарах і ведаю, што яны фактычна супадаюць. Сацыялогія в Украіне як навука дасягнула вышыняў, яна літаральна 1-2% прадказвае, які будзе выбар па генеральнай выбарцы, па ўсіх, дзякуючы гэтым сацыялагічным апытанням. У Беларусі ж ніколі я не памятаю, каб былі сацыялагічныя. Былі нейкія спробы сацыялагічных апытанняў, экзіт-пол. Але яны былі разбураныя тым, што былі разбураныя сацыялагічнай лабараторыі. Нема ні СЭПі цяпер, няма. Вардамацкі фактычна не можа. Ну і няма і сеткі, хто б мог рэальна працаваць. Уладзе гэта невыгадна. Таму што зусім іншыя паказалі б лічбы. Калі правесці сацапытанне, экзіт-пол на выбарчых участках у Беларусі, то пакажа зусім відавочна, я мяркую, зусім іншыя настроі грамадства. Напрыклад, у 10-м годзе я ведаю, што ў Менску вельмі многія галасавалі за Саннікава, а паказала, што не. Таму, калі няма экзіт-полу, то вельмі лёгка фальсіфікаваць выбары. Прынамсі, ім можна не давяраць гэтым вынікам. Таму я хочу сказаць, што це вельмі важны інструмент, якім карыстаецца Украіна, інструмент дэмакратыі, якога бракуе Беларусі. І ці дапусціць калі-небудзь? Рэвалюцыя здарыцца, калі дапусціць экзіт-пол, калі дапусціць празрысты падлік галасоў. А зараз мы бачым, што. Давайте паглядзім. Там ёсць... Дзякуй тады, Франак, за каментары. Франак Вячорка ў жывым эфіры Радыё Свабода каментаваў нам такі экспрэс-аналіз того, што адбываецца. Мы бачым, як раздзяліліся галасы. Мы можам паглядзець. У Беларусі не, а тут можам. Складваецца два такіх стосіка. Кого больше? Порошенко, Зеленська. Порошенко, Вот у нас Порошенко, Зеленська. Зеленський, Порошенко. Бачите, нас утвердили за увагу, але мы можем глядзець. Мы можем показаць у жывым эфіры, як ідзе падлік галасоў, і мы зможам в жывым эфіры і даведацца, таму што даволі хутка. Это ўжо не то, што 39 стосікаў, як было на мінулым выбарах. Я быў на многіх выбарах у Беларусі у якасці назіральніка, і хочу сказаць, што нічога падобнага
З беларускімі выбарамі вось тое, што мы цяпер бачым, не мае. Назіральнікаў не падпускалі блізка да стала, мінімум 5-10 метраў. Я ўжо маўчу пра журналістаў. Другі момант. Стосікі у беларускіх выбарах мяшаюцца такім чынам, што немагчыма зразумець, колькі дакладна за каго прагаласавалі. Тут ва ўкраінцаў яны дакладна дзеляць на два кандыдата, два стосікі. І візуальна бачна, хто перамагае, хто прайграе. Як растуць адпаведна вот гэтыя стосікі. Ну от даволі шмат і за Парашэнку я чую, що называецца, але Зеленскі ўсё ж лідзіруе. Я не думаю, што тут будзе менавіта такая ж самая 1/4 до 3/4, 75/25%. Відаць, можа бути крыху больш за Петра Парашэнку. Ну чаму? Ну, відаць, людзі крышку адарваныя ад рэаліяў украінскіх, і праблем сацыяльных там. Але, дарэчы, трэба сказаць, што ў прынцыпе дыяспара ў свеце бальшыня прагаласавала за Парашэнку, за выключэннем постсавецкіх краінаў, дзе вельмі шмат прыхільнікаў Зеленскага. Аўстралія, напрыклад, якая першая апублікавала вынікі сёння днём, амаль 90% за Парашэнку. У Амерыцы ўсе акругі, дзе галасавалі, таксама ўсе за Парашэнку. Але ў Беларусі на першым туры Зеленскі, ну я думаю, што таксама тут будзе якія прагнозы. Ясна, не ясна, што будзе большасць, можа не разгромная такая, не разгромная, але большасць. Ось. Так, вот беру сабе слова, сапраўды, у лістападзе арганізаваць такі ж стрым з нейкага участку. Вот выберам, запросімся, запішемся, што мы будзем здымаць, паказваць, каментаваць. Цікава, ці дазволяць, і што мы можам пабачыць, каб параўнаць на гэтых выбарах. Ну, пакуль падлічваюць, я хацеў пра парашэнкаўскі выступ сказаць, што ён выступіў якраз перад выбарчай праграмай на парламенцкія выбары. Гэта не быў выступ прэзідэнта, які прайграў на выбарах. Гэта быў выступ чалавека, які рыхтуе моцную фракцыю ў будучай Верхоўнай Радзе. Парашэнка атрымаў нашмат болей, чым мог бы атрымаць яшчэ паўгоду таму назад. Гэтыя 25, колькі ў суме? 23-25%, якія яму паказваюць экзіт-полы, сведчаць пра тое, што ён нарасціў. І многія людзі гатовыя галасаваць за яго фракцыю ў Верхоўнай Радзе, а таму Парашэнка як палітык не закончыўся. Магчыма, ну, нельга сказаць, што пачынаецца, але тое, што ў яго будзе моцнае прадстаўніцтва, моцная фракцыя ў Радзе, якая будзе канкураваць з фракцыяй «Слуга народа», адназначна. Ну і відавочна, што ён сыходзіць в апазіцыю, будзе моцная апазіцыя, ён будзе кантраляваць дзеянні, скажем, новага прэзідэнта і будзе працягваць в урадзе, спрабаваць стварыць кааліцыю праеўрапейскую, праўкраінскую, а калі не выдасца ён патрапіць у кааліцыю, то будзе моцнай апазіцыяй. Это сапраўды важна. І я б хацеў пажадаць, каб калі-небудзь Александр Лукашенко сышоў у апазіцыю і сказаў, што я буду кантраляваць, правда? Што я дабіўся, прынёс вам незалежнасць, зрабіў краіну стабільнай, пачысціў кароў. Вось, а цяпер вы самі. Але нешта слаба ў гэта верыцца. І ў гэтым вялікае адрозненне Украіны 2019 года ад Беларусі і гэтага года і Беларусі 10-гадовай даўніны, таму што гэтая стабільнасць насамрэч насведчыць адсутнасць плюралізму, адсутнасць выбару, адсутнасць канкурэнцыі. Тое, што неабходна, каб народ удзельнічаў у палітыцы. У Беларусі проста палітычная апатыя. Я вось зайздрошчу украінцам і ўсёй гэтай кампаніі, якая адбылася. У іх столькі было дыскусіяў, столькі спрэчак, столькі класных журналісцкіх матэрыялаў, а ў Беларусі няма ні доступу да крыніцаў. Журналістаў не пускаюць нават на выступ Лукашэнкі у палаце прадстаўнікоў. Што ўжо казаць пра справядлівыя выбары ці ў гэтым годзе, ці ў наступным. Просто гэта неба і зямля. Франа, вот калі вярнуцца на 25 гадоў назад, тады, калі Александр Лукашенко, ну, прыблізна з такім лікам выйграў выбары у Вячеслава Кебіча, тагачасная прэм'ера, быў другі тур, адзіны ў гісторыі Беларусі. Вось, яму было 39 гадоў, Зеленскаму 41, і некаторыя параўноўваюць той давер, які атрымаў Александр Лукашенко, з тым даверам, які атрымаў у Украіне цяпер Владимир Зеленскі. Вось, Франак, можа, вже слаба памятаеш, ты быў малы, бо прайшло столькі часу. Дарэчы, былі першыя выбары ў 94 годзе, на якія мяне бацька забраў з сабой, мне было 6 гадоў. Ты галасаваў? Ты бацька? Ну, я галасаваў, у нас таксама былі кабінкі, ну, амаль такія самыя, як у украінцаў, але не было празрыстых скрыняў для галасавання. Я памятаю, за каго мы галасавалі. За пазняка? За пазняка, вядома, але мы не перамаглі. Перамог Лукашенко, і тады ўсё пайшло не туды, куды трэба. Так? Але я хочу сказаць, што у мяне тады малога пра Украіну, ў прынцыпе, было такое самае ўяўленне,
што і Беларусь і Украіна таксама неяк там застапарыліся ў часе. Але ў нейкія моманты Украіна рабіла такія рывкі наперад, якось на спринце, так, што ты бяжыш нібыта на адной хуткасці, але адзін рывок на пачатку ці напрыканцы можа вырашыць лёс. І вось гэты рывок у 4-м годзе падчас Майдану, і ў 14-м годзе яны моцна памянялі сітуацыю. Цяпер Украіна зраўняла сярэдні заробак з беларускім сярэднім заробкам статыстычным. Цяпер Украіна зрабіла вялізныя крокі па рэфармаванню органаў улады, дэбюракратызацыі апарату, прастаце вядзення бізнесу, баяздольнасці арміі. Заслуга гэта ці не заслуга Парашэнкі, тут можна спрачацца, гэта таксама палітычнае пытанне. Вось, але я, вядома, зайздрошчу трохі сваім украінскім сябрам. Украінцы пайшлі далёка наперад і ў разбудове, скажем, дзяржаўнасці, ў разбудове інстытутаў, незалежных СМІ, журналістычных даследаванняў, праваабаронцаў, грамадскіх аб'яднанняў. Сапраўды там вельмі багатая палітра. Вось тое, чого не было ў Беларусі ў 94-м годзе, што магло б спыніць спаўзанне ў нейкі рэванш. Вось. Але тым не менш, некаторыя крытыкі Зеленскага з беларускіх кажуць: вось паглядзіце на беларускі досвед. Вот такі папуліст прыйшоў і 25 гадоў трымаецца, захапіў уладу. Ці магчыма все-таки, каб Зеленскі стаў дыктатарам ва ўкраіне? Не веру. Я не думаю, што ён мае на гэта здольнасці, я не думаю, што ён сам па сабе мае аўтарытарныя рысы. З Лукашэнкам было ясна яшчэ падчас ягонага дэпутацтва ў Вярхоўным Савеце, што ён самадастатковы лідер, які складанасцю будуе каманды. А Зеленскі чалавек досыць камандны, кампанійскі, тусовачны, у нечым падобны на Трампа, у нечым падобны на Трудо з Канады, у нечым падобны на лідараў балтыйскіх краінаў, такіх маладых, дынамічных, нават прэзідэнта Эстоніі, якая пастаянна кажа пра тэхналогіі. Гэта мікс такога вось новага пакалення палітыкаў, якія сімпатычныя, якія мілыя, якія смешныя. Таму што палітыка, халоднай вайны і савецкай часу, яна патрабавала моцную руку, палітыка, які бярэ на сябе адказнасць, вядзе людзей за сабой на барыкады. А зараз гэтыя лідары, яны павінны быць падобныя да цябе, але пры гэтым яны лёгка кантралююць. Франк, все-таки ты называешь Зеленского политиком, я еще не решился его называть политиком, только 4 месяцы в политике, только тому, что он упершыню заявил про свои намеры баллотоваться 31 снежня минулого года, и пачаў некие политичные дзеянні, але фактично не вывел себя ни позиции, ни своих основных тезисов, ни команды. Ему люди писали программу в Фейсбуку, так, приходили у команду таксама невядома хто, і зусім розных поглядаў. За яго галасавалі людзі, якія за развяз і якія за нармалізацыю з Расіяй, якія за украінскую мову, якія за расійскую афіцыйную мову, якія за вызваленне Донбаса і якія за замірэнне з Расіяй. Зусім розныя погляды. Значыць, ён пакуль не палітык, ён антыпалітык. Ён сабраў антыпратэсны, антыпалітык. Я якраз думаю, што гэта якраз задача палітыка аб'ядноўваць людзей з рознымі поглядамі. Асабліва ва ўкраіне. Але асабліва ва ўкраіне, якая ніколі не была цэласнай і адзінай, якой заўжды быў падзел на ўсход і захад, на поўнач і поўдзень, на маладых і старых. Украіна ніколі не была такая цэласная, адзіная, з нейкім гэтым я вот тебе скажу, что все-таки не была Украина поделенная завжди. Подел штучный стварыўся у 2004 годзе специально по моўнай прыкмеце на захад і ўсход. І гэта дапамагло Януковічу мабілізаваць электарат. Менавіта гэтая варожасць. Таму гэтыя штучныя рэха яшчэ працягваюцца. Але на гэты момант бачна, што Зеленскі ўжо мяняе эту біяграфію палітычную Украіны, і украінамоўныя, і расійскамоўныя яго падтрымліваюць. Я таксама паспрачаюся, таму што Украіна, яна гістарычна была падзеленая. Частка была аўстра-венгерскай імперыі, частка была расійскай імперыі. Гэтыя падзелы адчуваюцца не толькі ў палітыцы і ў тым, як галасуюць людзі, але таксама каго яны падтрымліваюць, як яны ставяцца да Бандеры, у якую царкву яны ходзяць. Гэтыя падзелы па ўсіх франтах ідуць. У Расіі яшчэ большы падзел кожны рэгіён, разумееце. Але ў Украіне тыя падзелы супадаюць у ліку з гістарычнымі падзеламі, тому што захад і ўсход там былі заўжды. Тое, дарэчы, чаго няма ў Беларусі. Таму, магчыма, калі і ў Беларусі пачнуцца перамены, то не будзе вось гэтай праблемы палярызацыі заходнікаў, празаходнікаў і прарасійскіх, як гэта, напрыклад, ва ўкраіне. Беларусь больш маналітная, тут відавочна. Але вот гаворачы пра феномен Зеленскага, не можам не абысці і тое, што за ім стаіць паводле Петра Парашэнкі і паводле ягоных прадстаўнікоў штабу, яго падтрымаюць
маў, ён карыстаўся сродкамі, рэсурсамі, у тым ліку медыйнымі, перш за ўсё, якія зрабілі алігарх Ігор Каламойскі. Мільярдэр. Парашенко таксама карыстаўся? Ну, я кажу пра Зеленскага. Парашенка асобная тэма. А Зеленскі, які пераможца выбараў, наколькі ён будзе самастойны, бо яму шмат зрабіў менавіта алігарх Каламойскі на сваім тэлеканале 1+1 у розных сетках. Ён нават на машыне прадстаўнікоў, скажем, ездзіў штаба гэтага, меў ахову ад Каламойскага, меў юрыстаў ад Каламойскага. Ён забяспечыў яму камфортную праграму, камфортную перадвыбарчую кампанію, якую ён выйграў. Без гэтай падтрымкі відавочна бы Зеленскі нічого не атрымаў. Просто ніхто пра яго не ведаў бы. А так некалькі гадоў ішоў гэты серыял «Слуга народа». Вось, і ішлі ток-шоу, дзе пра яго 20% эфіру было фактычна пра Зеленскага в гэтым галоўным, самым папулярным тэлеканале. І вось ён выплыў. Наколькі рэванш Каламойскага, магчыма, наколькі ён будзе самастойнай фігурай. Гэта застаецца пытанне, якое можам абмяркоўваць доўга, і, як відаць, бліжэйшая будучыня пакажа. У мяне ёсць прадчуванне, што Каламойскі хацеў бы гэты алігарх карыстацца перамогай Зеленскага. Ці скарыстаецца, ці дадуць яму грамадства, ці дасць Парашенка, ці дасць сам Зеленскі. Ну, цалкам можа быць, але што таксама ёсць створаны такія дэманізацыя ўсіх алігархаў, бізнесоўцаў, багатых людзей, не толькі ва ўкраіне, але ўсім постсавецкім рэгіёне. Па сутнасці, алігархі і багатыя людзі гэта не абсалютнае зло. Але галоўнае, каб яны не ўплывалі на... Давайте зараз мы паслухаем каментар штабу Зеленскага, магчыма, ён пра гэта не і скажа. Ким ви заміните Зеленського в 95-му? Ми ніким не будемо його заміняти, ми просто візьмемо акторів, які були поруч з нами весь цей час. Як ваш настрій взагалі? Супер. А ви ж бачите, що я посміхаюся? Ну ви завжди посміхаєтесь. Ваша робота така. Так, то ви вдома в мене не були, там я дуже серйозний. Так, зачекайте, у вас зараз буде якась вечірка, як ви будете зараз? Слухайте, ви на цій вечірці присутні? Цілий день. Цілий день? Так чому ви ще тверезі? Бо я хотів вас записати Ні, я тверезі. Що? Дякую. Це вже зв'язку? Бачите? Так, є. Ми вас хочемо. Дякую. Ви, до речі, прем'єр-міністром не будете? Ні, все, ви і там задавали це питання. А ну що, так по вухах йде чи А що що? ви вбачаєте такого поганого в цьому питанні? Ну станеш Зеленський Так, і що? президентом, ймовірно. Я не хочу в політику. Мені вистачило того, що мій друг пішов в політику, вистачило цих 4 місяців бруду. А ви сьогодні вже святкували перемогу, чи ще ні? Ну, звісно. А що ж ви не чуєте по моєму запаху? Що ви? Ви мене, так? Скуєли чи що, ні? Нормально. Я піду далі святкувати. Дякую вам. Удачі вам. Дякую. Бачите, поки що всі актори 95-го кварталу, крім уже кандидата на... Так, гэта адзін з твараў выбарчай кампаніі Владимира Зеленскага, прадстаўнік кварталу 95, я ведаю як Жека. Ён вельмі круты насамрэч комік, удзельнік перадач, там рассмешы коміка, там розных серыялаў, ён такі сапраўды смешны. Ну, мне таксама смешна бачыць. Цікава яго прызначыць міністрам, як у фільме «Слуга народа». Да. Ён нейкі сумневны меў на сабе пас, такі з дзіўнымі словамі, такімі мацернымі, я б сказаў, так, калі стаяў на дэбатах каля Зеленскага прадстаўнік штабу. А тым вот заканчваецца раздзел галасоў на 2 стосікі за Парашенку і Зеленскага, і не толькі вот злева так, злева і справа ад старшыні выбарчай камісіі стаялі назіральнікі і сачылі за тым, куды яна пакладзе, ў які стосік аддасць кожны бюлетэнь. Ну, але і мы сваёй камерай маглі зафіксаваць, што пацвердзіць фактычна, што яна гаварыла. То есть абсалютна празрысты працэс галасоў. Сапраўды, выбары ва ўкраіне, іх свабодны дэмакратычны характар, гэта адна з заслугаў Петра Парашенка і іншых прадстаўнікоў украінскіх уладаў, якія, ну, уже маюць вялікі досвед арганізацыі, вялікі досвед баталіяў. Я памятаю, у 4-м годзе былі нейкія паралельныя серверы, падвоз галасоў, нейкія каруселі і іншыя. Зараз гэтага няма. Выбары ў цэлым прайшлі вельмі адкрыта, дэмакратычна, без значных парушэнняў. Ну, прынамсі, на гэты момант не чуваць. Якісь там, можа быць, незначныя моманты. І гэта тое, што выбары прайшлі сумленна, дае И что, возможно, человек действительно промазал и поставил мимо. Но поскольку у него нет в квадрате ничего, мы его...
Бачите, дискусія йде за кожний бюлетень. Не там поставив значок, не в квадратик птушечку, і ось назиральники, сябри комісії дискутують, чи можна признавати цей бюлетень на користь когось із кандидатів чи ні. Плюс або іншу в квадраті напроти прізвища. В нас там були такі бюлетені, де було щось в квадраті, а потім щось написано, але було... Щоб не стерли там, А то получается, смотри, птичка нормально, а это взял просто зачеркнул. Зачем? бачили, які до нас приходили. 94 роки, там 88 років. Что тут против всех? Да, против всех. Против всех. Ну, то есть... Против всех. Я предлагаю начать с чего? Давай с... Что с этим делать? Корча. Ну, Этот корешок ищем, нет? нет, просто... Ну, ничего нету в квадрате. Ну, никак. Здесь... Так это тоже не действительно. Да. Он просто не действительно. То есть, понятно, съехала рука, не увидел, подумал, решил. Но я думаю, что он просто, да. Да. Того ни другого. Да. Это однозначно не Так а что, сначала ее надо считать всю. Давайте мы еще раз проверим. Записать где-то на бумаге. Да, я об этом. Я об этом. Нет, лучше давайте отдельно делим сначала. Подожди, это такой черновой. Ну, ось ми бачимо, що Значит, этот власники недействителен, потому голосування что йдуть нет спречки печати. на конт ніяких несоправних бюлетенів. І бачимо, що за Зеленського видовочно більше так процентів, 60%, 40% за Порошенко. І Петро Порошенко програє, Зеленський виграє тим ліку і в Мінську. Це видовочно. Пізніше ми зможемо хіба і конкретні лічби довідатися, бо це хутко доволі процес відбувається. Ось, але... Давайте параўнаем. Так, давайте параўнаем, як это ў Беларусі. Першае, у Беларусі ніколі з 94 года не было другога туру. Заўжды было шмат кандыдатаў, і на фоне іншых слабейшых кандыдатаў любыя лічбы Лукашэнкі глядзеліся вельмі пераканаўча. І вось гэтая карцінка вялізнага стосіка за Лукашэнку супраць маленькіх стосікаў за Сальнікава, Някляева і іншых кандыдатаў, напрыклад, у 2010 годзе, яна мусіла спраўляць такі эфект нацыянальнага лідара, за якого столькі галасуюць. У другім туры, само сабой, гэтыя розніцы ў стосіках, яны змяншаюцца, і мы тут таксама бачым, што, в прынцыпе, розніца паміж стосікамі не такая вялікая, паміж Парашэнкам і Зеленскім. Другі момант, безумоўна, так, это стаўленне ўдзельнікаў камісіі, назіральнікаў, якія маюць доступ да самага стола і могуць бачыць кожную птушачку ў кожным бюлетэні. У Беларусі такое немагчыма. На тых выбарах, на якіх журналісты Радыё Свабода бывалі, на якіх... Які мы знялі, фактычна. Якія мы знялі, на якіх журналісты вясны бываюць, ніколі не падпускаюць. Гэта не рэгламентуецца, але вызначаюць, напрыклад, дыстанцыю 5, 10, 15 метраў ад стола, на якой павінны знаходзіцца назіральнікі, напрыклад, той самай вясны ці міжнароднай. До речі, ми зробили ролик параўнанням виборів. От ми зняли 3 тижні тому, як у українській амбасаді відбувалися вибори, і у параўнанні з тим, як відбуваються вони в Білорусі, де просто назіральників проганяють, діти мають своє місце, вони сидять за 10 метрів, вони нічого не бачать абсолютно. Ось, і пані Валентина, і інші назіральні з боку, зліва і справа керівника комісії за кожним бюлетенем сочать, перевіряють, і ще це можна зняти на відео. Відовочна різниця. Чому? Чому білоруські влади, коли хочуть, заявляють, що такий лідер, такі підтримка, таке інше, не дають можливість побачити це реально. Мало того, чому дзейнічає це датэрміновае голосування, яке фактично під сумнів ставить увесь вынік. Коли ти 30% датэрмінове, невідомо де, що а потім 90% датэрміновага голосування звычайна вядома за дзяржаўнага кандыдата альбо за Лукашэнку у залежнасці ад выбараў. Яны змешваюць в агульную кучу, каб не заўважыць. Змешваюць альбо не даюць, альбо проста публікуюць гатовыя пратаколы. Тут мы бачым рэальны падлік галасоў, якога не адбываецца на беларускіх выбарах. Ну, прынамсі, мы не памятаем і не бачылі такога. Звычайна становіцца вакол стола група жанчын, мужчын, удзельнікаў выбарчай камісіі. Спінамі ўсё закрываюць і потым вывешваюць гатовую паперку з лічбамі, якія немагчыма праверыць ці абвергнуць. Не агучваюць, што там на паперцы паказваюць, перадаюць старшыні паперкай. Ціха, старшыня на тэлефоне з кіраўніком раённай выбарчай камісіі узгадняе гэтыя лічбы і потым публікуе пратаколы, разбягаюцца, што ані журналісты, ані назіральнікі не могуць праверыць. Гэта так адбываецца ў Беларусі. Паглядзіце, як тут. Усе даступныя, усе адкрытыя.
все сябры выбарчай камісіі бачаць усе этапы працэсу падліку. Ці зараз гэты працэс падліку атрымалі па стосіку, лічаць і агучаць з гэтай лічбы. Я памятаю, неяк Сергей Калякін на адных з парламенцкіх выбараў у палату прадстаўнікаў прынёс пратакол і кажа, вось па гэтых участках будуць такія лічбы. Ну і мы не паверылі, ну, можна 2-3, што будзе рынце. Не, оказывается, в адміністрацыі там савецкага раёна, ён яшчэ меў сувязі, яму уцечка адбылася, што вот в такіх-то участках лічбы запланаваныя такія. І што вы думалі, не гледзячы на тое, што это пайшоў нейкі ўжо розгалас, гэтыя лічбы на гэтых участках, якія папярэдне былі названы, яны так і зрабіліся. Фактычна, можна сказаць, што выканкамы гэты трымаюцца пад сваім кантролем у першую чаргу вот гэты падлік галасоў. А нас бы з гэтага гаварэння ўжо давно выгналі, правда? З беларускага участка. Так, у нас бы выгналі і далі бы адміністрацыйную справу. Міліцыянты, дарэчы, павялі б. Я калі шчыра не чакаў, што нас сёння так блізка падпусціць да падліку галасоў, і гэта вельмі прыемна. В Украіне, на тэрыторыі украінская участка дзейнічае закон Украіны, які дазваляе журналістам працаваць, які дае ім магчымасць сачыць, кантраляваць, рабіць высновы. Толькі што нам забаранялася распытваць людзей у межах участку, каб не было не ўплываць на гэты выбарак. А так усё бачыць нам дазволена і каментаваць дазволена і размаўляць таксама. Гэта ёсць свабода. Выбары робяцца для того, каб іх быў давер. Калі ты робіш такія выбары, якія невядома для чаго ты іх хочаш схаваць, засакрэціць, то гэта не выбары. Па-першае, кампанія павінна быць вольная, правда, дыскусія грамадская, дэбаты павінны быць, абмеркаванне вострых праблем. Лукашенко на дэбаты калі быў апошні раз, можаш згадаць? Ты быў маленькі, напэўна. Не, 94 год, Лукашенко ўдзельнічаў ва ўсіх дэбатах, і першы, другога тура Ён быў ад апазіцыі, што ён быў зацікаўлены. Ён разграміў Кебіча. Усіх разграміў на дэбатах, даваў інтэрв'ю замежным медыям, даваў інтэрв'ю Радыё Свабода, скандальнае інтэрв'ю, якое нават цяпер наразаюць на цытаты. Але бачыце, ўсё памянялася. Беларусь закансервавалася ў аўтарытарызме, Украіна рухаецца наперад. Але вяртаючыся да сённяшніх вынікаў, значыць, што у нас ёсць? Наступныя выбары ва ўкраіне парламенцкія. Гэта вырашальныя выбары, таму што Украіна это парламенцкая прэзідэнцкая рэспубліка, і менавіта парламент вырашае пра курс Украіны, пра эканамічныя паказнікі, зацвярджае бюджэт, будзе вылучаць грошы на армію. Так, прэзідэнт галоўнакамандуючы, так, прэзідэнт сімбаль краіны, Парашенко такім сімбалем пераменаў стаў, але цяпер адбываецца карэкцыя, як бы сказаў мой калега Юрый Дракахруст, карэкцыя курсу. Трошкі вось гэты рух на захад, ён запавольваецца Зеленскі. Магчыма, запавольваецца, магчыма, інтэнсіфікуецца. Памянялася новыя людзі, новыя твары, трэба... Будзе нейкі працэс, таксама прыціркі, працэс набору гэтых людзей, будзе шмат яшчэ скандалаў у бліжэйшы час. Нам робяць, відаць, заваўшым шумна гаворым. Ну вось, ідзе працэс падліку. Ну, не, здаецца, што на нас ніхто не накрычаў. Мы не хочам ім парушаць працоўны рэжым, не будзем злоўжываць свабодай слова, тым не менш, бачыце, мы можам все паказваць і гаварыць. Вот. А наконт будучыні, канешне, Украіны, ну, ёсць ва ўсіх свае думкі, ёсць свае сумневы, як будзе далей развівацца палітычная сітуацыя, эканамічная, міжнародная. Украіна ў складанай сітуацыі, таму што працягваецца вайна гібридная і проста гнілая вайна, правдзівая. Працягваецца, скажем, корупцыйныя справы розныя не спыніліся, хаця працэнт карупцыйнасці украінскай эканомікі паў 5% паводле заходніх міжнародных аналітычных агенцтваў пры Петру Парашэнку, але не знішчаны, не знішчаны. Парашенко запаволіў працэс рэфармавання антыкарупцыйнага механізму. Былі створаныя НАБУ, былі створаныя органы ўлады, якія меліся кантраляваць манаполіі, кантраляваць незаконнае ўзбагачэнне палітыкамі і бізнесоўцамі грошай пры дапамозе службовага рэсурсу. Парашенко спрабаваў гэтыя інстытуты паставіць пад свой кантроль, пра што неаднаразова паведамлялі журналісты Радыё Свабода украінскай рэдакцыі. І тут тэст для Зеленскага будзе, ці дазволіць ён НАБУ, Нацыянальнаму антыкарупцыйнаму бюро Украіны і іншым органам антыкарупцыйнаму суду реально заіснаваць. Так, зараз пачынаецца сам падлік. Давайте паназіраем, як лічаць, як абвяшчаюць вынікі. 820. Красавцы! С первого раза попали. Вот это мастерство. Я процентов не понимаю.
Порошенко 282, бракованих 11, Зеленський 529. Ну, ось ми маємо винік. Значить, це поки що не в процентах, але з агульних лічбах. Ось, що Зеленський 529, а Порошенко 200 з нечим голосів отримав. Ось, і 11 бракованих. І це все супало. А зараз поглянемо, що говорить у штабі Зеленського. Вже визначились конкретно з місцем, де ви будете жити. І працювати, ну, я маю на увазі те, що ви заявляли про те, що збираєтесь переносити адміністрацію. Так, ми не хочемо бути в цій адміністрації, це правда. Місце, де Я повинен спочатку туди попасти. Я не знаю, де це буде місто. Місто повинно бути відкрите. Як вам це місце? Маленьке? Так ми дуже хочемо скоротити адміністрацію президента. Це місце під арештом, до речі, якщо ви Так, під арештом? під арештом. Я просто не знав, що воно під арештом. І я хотів спитати, нам дуже... Ви знаєте, перш за все, я хочу вам сказати, що я хотів би, щоб не було трафіку в Києві. Тому я хотів би знайти таке місце в Києві, а може біля Києву, щоб не було якихось там кортежей. Я хочу позбавитись в цілому від кортежей. Да. Зараз на мене сурово дивляться охрана. Да. Знайдемо місце. Скажіть, будь ласка, чи нам просто цікаво, хто буде замість вас в 95-му кварталі грати же вас? І як ви до жартів будете ставитись про вас? До жартів? До жартів я нормально відношусь. Я думаю, що ми живемо з вами в свободній, демократичній країні. Жарти повинні бути. Тоді ти розумієш, в чому твої помилки, в чому проблеми в Україні. Що, вибачте, будь ласка, Наступне відповідаю. питання. Да. А що за перша частина було питання? Хто буде замість мене? Не знаю. А мені можна іноді з'являтися? Це жарти. В залі, тільки в залі. Коротке питання. Тільки в залі. У нас багато талановитих хлопців, я думаю, все нормально знайдуть заміну. Владимир Олександрович. Перші кадрові призначення, це буде, через це буде окрема прес-конференція. Луценко – це стара команда. Ми будемо призначати нових людей. Нових людей. І це відноситься не тільки до пана Луценка. Владимир Олександрович, добрий вечір. Я тут. Я не бачу. Я тут, рядом. Виталий Тысячный, издание «Обозреватель». Приятно, В принципе, простой вопрос. Как вы будете выстраивать отношения с Россией в ближайшие несколько месяцев? В каком ключе? Можете, пожалуйста, так детально, насколько это возможно, разъяснить? Спасибо. Мы будем действовать в любом случае в нормандском формате, будем продолжать Минский процесс, мы будем его перезагружать, и считаю, что там, я думаю, что у нас будут замены кадровые. Вот, в любом случае мы будем продолжать именно Мінське направление и идти до конца заради того, щоб припинити вогонь. Бо це найголовніше для нас повернути наших хлопців живими. И, естественно, я хотел бы вам сказать, что кроме Минских договоренностей, естественно, для нас сейчас задача, я считаю, номер один – вернуть наших всех заключенных, всех полонених, всех військовых полонених. Це наша перша задача. Наших моряков. Я, вы знаете, я вам скажу, что я не знаю, имели я право, сегодня нет у меня этого статуса еще, официально нет статуса президента Украины, но я общался с родителями, вы знаете, ты не можешь спокойно реагировать на это, я общался с матерями наших моряков, в общем, я сделаю все, чтобы их вернуть, я не могу вам обещать, но я сделаю все, чтобы вернуть наших ребят домой. Конечно же, это приоритетная задача. Дякую. Тут Не только для меня, да для каждого украинца. Я уверен, что все ждут этого результата положительного. Всех, я же сказал, всех наших заключенных, без исключения, естественно. Володимире, є запитання. Всіх наших воєнних полонених. Да, будь ласка, Наталя вибачте. Гуменюк, громадське телебачення. Да, доброго дня. Що Добрий вечір. ви, я знаю, ви вже говорили, а що би конкретно ви, як президент, вже зробили для людей, які мешкають на окупованому Донбасі і в Криму? Не тільки сказали, а й зробили насамперед. Що я вже зробив? Що ви зробите насамперед До першим? речі, я хотів би вам сказати, Наталя, дуже дякую за запитання. Я зараз хочу звернутися не тільки для вас, не тільки до вас, і ще до всіх журналістів. Шановні журналісти, ми вас запрошуємо на ближчий час. Це наш план, підготовка. Я поки що не можу вам сказати в відкритому ефірі. Ми будемо робити дуже потужну інформаційну війну
з приводу того, щоб закінчити вогонь на Донбасі. І ми вас запрошуємо. Нам буде потрібна ваша допомога. Це буде найближчий час. Ми будемо з вами розмовляти не півгодини, не годину. Ми вам розкажемо наш план дій. Це буде на ближчий час. Ми повідомимо всіх наших українських журналістів, і всіх наших блогерів. У нас є план дій. Я думаю, що ми нашою передвиборчою кампанією всім показали, що ми можемо робити, яка у нас дуже сильна команда, молода, і є дуже креативні ідеї. Нам потрібна ваша допомога. Зараз до людей. По-перше, ви знаєте, що упродовж, ви ж громадське телебачення, ви маєте знати, що упродовж цієї кампанії у нас було заплановано багато зустрічей і концертів. Так, це були концерти у складі 95-го кварталу і були зустрічі. Ми хотіли приїхати до Маріуполя, але нас туди не пустили. Але це вже в прошлому, в минулому, наша влада в минулому, то я думаю, ми будемо зустрічатися, приїдемо до людей обов'язково найближчим часом. У нас є запитання, от дівчина дуже... Доброго. Приїду до Львова. Ви знаєте, для мене не буває львів'яни, чи Дніпро, чи Кривий Ріг, чи Полтава, чи Вінниця. Для мене всі українці – це єдиний народ, це єдина Україна. Я обов'язково приїду, будемо розмовляти, будемо говорити. Давайте задавати... Ні, я вам поясню. Це, дивіться, там є якісь питання. Треба, ми за закон про українську мову. Але зараз цей закон знаходиться в Верховній Раді України. Я думаю, там є якісь питання. Я повинен захищати українську мову. Я повинен, як гарант, захищати українську мову, і я це буду робити. Давайте всіх умови одинакові. Обов'язково. І львів'янам привіт. Пан Голобородько, прошу задавати запитання. Пан Голобородько? Де була? Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, місце, щоб я розібрався з цим питанням. Ні, Київ – це велике місто. Я маю на увазі конкретне місце. Вибачте, де була агітація? Зараз, вибачте, будь ласка, давайте не кричати. Ми ж поважаємо журналістів, ви ж колеги. Дуже багато було плакатів в ваших брендових кольорах з шрифтами. Так, там не було написано Зеленський, але вони були. І це не порушує закон, але порушує дух закону. Так от, ви і далі будете саме... Я ніколи не порушував закон в своєму житті. Ось сьогодні у нас було адміністративне порушення, я заплатив штраф. Ви це знаєте, насамперед, мені здається. Ці ідентичні плакати і бігборди були у команди пана Порошенка. Але ви знаєте, я сьогодні і вчора я не проводив концерти з агітацією у Вінниці, наприклад. Дякую. Йодний. Добрий вечір. Добрий вечір. Медіа. Таке запитання. Що будете і в яких відносинах ви плануєте з Петром Порошенком? В яких хочете бути? У мене немає ніяких відносин. Я сказав, що пан Порошенко запропонував мені свою допомогу. Якщо вона мені знадобиться, обов'язково я йому подзвоню. Чому ні? Чому ні? Кого? Кем? Петра Алексеевича? Ну, я не знаю, мне кажется, что человек, у которого такой большой статус, президент Украины, мне кажется, что ту помощь, которую он мне предложил, он сказал, я готов помочь всегда советом. Мне кажется, это действительно серьезная помощь. Я готов действительно обратиться к Петру Алексеевичу, когда мне понадобится помощь. Почему нет? Министр чего? Вы хотите, чтобы я его кем-то назначил? Тогда я обращусь к обществу. Обязательно я обращусь к обществу. Если общество мне скажет, что они хотят видеть Петра Алексеевича Порошенко на том или ином посту, о чем вы говорите,
Может быть, я не знаю. Сьогодні Но мне кажется, что это не сегодняшнее решение кадровое. Мне кажется, что давайте попробуем новыми силами все-таки что-то сделать. Попробуем. Очень хочется. Я не знаю, что они показывали, я не видел по поводу того, что они показывали, что 1+1. У нас есть компания, с которой у нас подписан договор. Друзі, у нас останнє запитання. Я думаю, що це буде символічно. Друзі, у нас останнє запитання. Це дуже символічно. Телеканал «Прямий», будь ласка. А де У телеканал? нас телеканал «Прямий». Давайте. Добрий вечір. Щоб потім не казали, що ми не ставимо незручних запитань. Будь ласка. Вибачаюсь, будь ласка. Ми розуміємо. Друзі, зробіть, будь ласка, тишу. Будь ласка, тишу. Я передаю Вибачте, мікрофон. будь ласка, секундочку. Підпустіть до мене, будь ласка, прямий телеканал. Та я, щоб знімайте. Пане Володимире, по-перше, ми вас вітаємо ще раз. Дуже дякую, я вас не бачу, вибачте. Добрий день, добрий так. день. Доброго дня. Тепер ми будемо, звичайно, ставитися до вас навіть більш прискіпливо, тому що тепер ви вже будете президентом. То есть вам мало того, що було, да? Жодним чином, але звичайно, що Чого треба страшного, все, да. щоб було по букві закону. Питання таке, під час... Ви маєте на увазі, що ви мене наркоманом назвали по букві закону? Я вас, зокрема, наркоманом не називала, вибачте. Дуже дякую. Так. Дякую каналу «Прямий». Питання. Дивіться, в четвер, коли Так. ви представляли свою команду, були одні люди заявлені на 1+1. Потім на дебатах за вами стояли інші люди. Як, власне, я думаю, більшість громадян України хочуть почути все ж таки вашу команду поіменно. Можете когось назвати? Міністра оборони, наприклад. Дивіться, я вибачаюсь, я вибачаюсь. Ви знаєте, що на 7 років у нас голова Нацбанку України? Да, я вибачаюсь. Ми представили всіх експертів нашого колективу, експертів партії «Слуга народу», експертів нашого передвиборчого процесу. Ми їх представили і ми їх привели на канал 1+1. Я не знаю, що ви бачили, яке ви бачили прізвища до цього. Я не затверджував ці прізвища. А найближчим часом, у нас ще є час, ми представимо команду. Дивіться, з приводу Генштабу, я можу повторити цю відповідь, я вже говорив цю відповідь. З приводу Генштабу, у нас є дуже серйозні хлопці, які мають авторитет в армії, це діючі генерали. Ви обов'язково їх побачите весь склад команди Володимира Зеленського. Я не маю права називати ім'я цих людей зараз, просто не маю права. Тому що це є домовленість з генералами, це дуже серйозна історія. Я вам відповів з приводу пана Луценка. Я вже відповів. Шановні друзі, Володимир Олександрович сказав, що через тиждень... Дуже дякую. Найближчим часом ми зустрінемось. Дуже дякую вам. Вас дуже багато, всім запитати ми не можемо дати. Шановні журналісти, дякую. Вертаемся у Минск на выборчий участок в украинской амбассаде, где проголосовали каля 1000 человек, 800 з нечим человек. И зараз мы можем подвести выники. За Петра Порошенко проголосовало 282 человеки, або 34% голосов. 11 голосов были сапсаваныя бюллетенем, и 529 голосов было подадено за Владимира Зеленского. Это 64% голосов. Таким чином, у Мінську, як виглядає і по всій Україні, перемагає на цих виборах Володимир Зеленський. Ми вам показали, як люди голосували, що казали назиральники, які вони мали можливості. Ми вам показали, як ішов прозристо і цікаво для нас підлік голосів і як підведені виніки, але вибори ще протягується в Україні кампанія по підведенню виників, спречки, оцінки, аналітика, вона буде протягуватися, в тим ліку на нашому сайті і на наших різних ресурсах. Чітко ми сьогодні коментували це все 2 години. Так, я під великим ураженням від демократичності і прозрыстості гэтых выбораў. До 1 траўня будуць афіцыйныя вынікі украінскіх выбораў, але бачна, што Зеленскі перамагае не толькі ў Беларусі, але і ва Ўкраіне. Як бы гэта смешна не гучала. А сачыце за навінамі на Радыё Свабода. Заўтра будзе шмат аналітыкі беларускага кантэксту гэтых выбараў. Мы рыхтуемся да трансляцыі чарнобыльскага шляху 26 красавіка. Подписывайтесь на Радыё Свабода на Ютубе, Інстаграме, Фейсбуку, ВКонтакте, ТикТоку. Лайкайте наши посты, комментуйте і дзяліцеся ўражаннямі ад гэтых выбараў ва Ўкраіне. Дякую великий за увагу. З вами были Валер Калиновский и Франа Квечорка. Заставайтесь со свободой.
інформаційної політики на тих територіях, щоб було доносити українську Зокрема, позицію. і мовлення на Звичайно, окуповані і мовлення, території. в тому числі і навіть на лінії розмежування, навіть населені пункти, які підконтрольні українській владі, де чомусь дуже часто переважають ЗМІ російські або сепаратистські. Так? Тобто, ну, це є проблема. І тут дійсно потрібна інформаційна політика, і щоб міністерство запрацювало інформаційної політики наповно. Ну, врешті... До речі, Міністерство інформаційної політики – це була така новація періоду президентства Петра Порошенка. І було багато запитань і до того, що очолив це міністерство людина, наближена до Петра Порошенка. Ви думаєте, воно продовжить своє існування в разі зміни влади в Україні? Я думаю, що так, потрібно продовжувати. Інше питання, що потрібно реформувати його. Ну, я, наприклад, не прихильник. У нас дуже часто реформа передбачає ліквідацію, всіх розігнати, всіх звільнити і все. І на цьому все. Ну, це теж не зовсім конструктивний підхід. Звичайно, треба реформувати, треба подивитися на досвід, які були помилки, проаналізувати і намагатися зробити краще. В принципі, для цього то і є зміна влади, що приходять нові, вони приносять якісь нові підходи, інші, і по-іншому вирішують ті чи інші питання і завдання. Тут, можливо, буде зроблено, хоча, знову ж таки, сказати, чи буде існувати, ну, ми про інформаційну політику взагалі там особливо не чули, так, про інші політики. Ми повертаємось до того, що залишається дуже багато запитань. Бачите, ми так поступово дозовано отримуємо інформацію. Зараз ми почули, так, що пан Зеленський буде захищати українську мову, що я, наприклад, реагую на що добре і позитивно, бо для мене це важливо, як і, думаю, для багатьох українців. До цього ми чули, зокрема, від деяких радників з команди пана Зеленського, що цей закон не на часі. Його потрібно винести за дужки. Тобто, ну, це до того, що потрібно чути, що говорить і що думає сама людина. І зараз ми почнемо це чути, і для когось, мабуть, це буде розчарування, хто на стадії виборчої кампанії його підтримав, бо вони, мабуть, на це не розраховували. Поки що ж, дивіться, я ж кажу, поки що так, завдання багатьох виборців – це було розчарування і негатив до діючої влади, і потрібно будь-кого переобрати, лиш би не колишні. Зараз переобрали, і зараз починається нова сторінка. Кожен вклав якісь свої суб'єктивні очікування, свої, і зараз він очікує. І зараз почнеться для кожного когось розчарування, для когось оптимізм, для когось ще більша надія. Тобто, ну, все тільки починається, і ми обгортку зараз цієї книжки перевернули. Зараз у нас на стадії анотації ми прочитали. І от ми переходимо до вступу. Ми залишаємося заінтриговані. Пане Олександре, я пропоную, у нас є ще один дуже цікавий сюжет. Як голосував Донбас сьогодні, от і Донецька, і Луганська області. Давайте подивимося. Дільниця 140-379 в прифронтовому селі Лебединське на Донеччині стала єдиною з тисяч в Україні, де вибори не відбулися. Комісію там не сформували, а дільницю не відкрили. Натомість відкрили кримінальну справу. Там у списках 188 виборців, хоча насправді у першому турі проголосували лише 4. Бої на вибори не відновилися. У штабі операції Об'єднаних сил звітують про тишу. Усі учасники ООС голосують, як і в першому турі, на тимчасових спецдільницях. 31 березня їх проголосувало 35 із 40 тисяч. Хоча це дуже невелика кількість виборців, у тому ж таки першому турі на Донеччині і Луганщині проголосували понад 1 мільйон громадян. Це трохи більше 6% від усіх тих, хто прийшов на дільниці 31 березня по всій Україні. Станом на 3 годину явка на Донеччині і Луганщині по 45%. Що цікаво, у першому турі у східних регіонах переміг кандидат, який вже залишився за бортом президентської гонки. Це Юрій Бойко. Тому залишається невеличка інтрига, як проголосує Донбас, коли цього кандидата в списках вже немає. Напливу виборців з окупованої частини Донбасу, як і під час першого туру, не сталося. Натомість у поліції заявили, значна частина дзвінків про замінування йде саме з непідконтрольної Україні території. Наприклад, такий дзвінок сьогодні отримали на виборчій дільниці у Волновасі. Вибухівки не знайшли, але дільницю довелося зачинити майже на годину. І, звісно, говорити про Донбас і не говорити про Росію зараз доволі складно, оскільки ми маємо гарячу фазу конфлікту там. І зараз можемо якраз запитати про реакцію росіян на результати другого туру виборів президента України. З нами на прямому скайп-зв'язку Віктор Мироненко, директор Центру українських досліджень Інституту Європи РАН. Пане Мироненко, вітаю вас. Я вітаю вас, пане Левко.
Чи відомо вам вже про першу реакцію представників російської влади на результати екзит-полів, які були озвучені, і за якими з великим відривом перемагає Володимир Зеленський? Ну, про реакцію російської влади я нічого не знаю. Та, чесно кажучи, мене і не дуже цікавить ця реакція російської влади, бо її можна передбачити. А що стосується експертів російських, що стосується того кола, які слідкують за тим, що відбувається в Україні, за виборами, ну, то тут очікування. Одні з надією, інші, може, з тривогою спостерігають за цим. Подія дійсно дуже і дуже визначна. І вона виходить далеко за рамки тільки самої події обрання нового президента України. Скажіть, на вашу думку, чи варто в зв'язку зі зміною президента України чекати на зміну політики Росії щодо України, щодо Донбасу, щодо Криму і інших болючих для нас питань? На жаль, у мене мало оптимізму з цього приводу, тому що, розумієте, мені здається, що до того часу, коли пройде зміна політичного керівництва і в Росії, якоїсь реальної зміни політики російської по відношенню до України очікувати не приходиться. Я, принаймні, її не очікую. Але є дуже серйозні оця кампанія виборча, і ці вибори дуже дали відповідь на дуже серйозні запитання, які можуть примусити і російське керівництво трошки переглянути своє ставлення до України. Ви ж розумієте, що, по-перше, Україна повернулася на ту парадигму, яка в неї була, на політичну парадигму. Вона була таким унікальним явищем на пострадянському просторі, де усі проблеми вирішувалися нормальним європейським політичним шляхом, на виборах. Змінювались президенти, змінювалися адміністрації. Тепер, мені здається, після цих виборів зрозуміло, що ніяка не Вікторія Нуланд, не Свобода, не правий сектор були причиною того, що в 2014 році вийшло трошки інакше. Україна повернулася в цю парадигму політичну, нормальну, європейську, і це дуже має величезне значення не тільки для України, а й для Росії, я сподіваюся, в майбутньому, і для всього пострадянського простору, для Східної Європи. Так що сьогодні дуже серйозна подія. Що стосується російської політики, я, чесно кажучи, поки що ніяких ознак її зміни не бачу. Пане Мироненко, водночас напередодні другого туру виборів були озвучені деякі важливі тези і були зроблені навіть деякі важливі кроки. Зокрема, йдеться про заборону експорту нафтопродуктів, зокрема, йдеться про повідомлення, в яких йшлося про те, що мешканцям окупованих територій після другого туру виборів начебто мають почати роздавати російські паспорти і так далі, і так далі. Це схоже на якусь спробу тиску, спробу залякування. На вашу думку, яка ціль, власне, цих кроків? Пане Левко, два ваших приклади дуже різні. Що стосується першого, заборону на експорт нафтопродуктів, то там нічого нового немає. Бо, на мій погляд, політика російська поточна по відношенню до України, вона всім зрозуміла, це робити як можна гірше, як найбільше складнощі вчинити для того, щоб Україна мала труднощі рухатись тим шляхом, яким вона обрала. Що стосується видачі паспортів людям, які живуть сьогодні отам на тій території, я, чесно кажучи, не знаю, як до цього ставитись, тому що для мене завжди була найважливішою проблема – це проблема людей, як люди відчувають себе. Якщо людям просто не можна там жити, то будь-які дії, які спрямовані на те, щоб їм допомогти, чи залишитись, чи вийти. Тому це трошки два різні приклади. Але я просто повертаюсь до того, про що казав. Політика в останні роки російського керівництва полягала тільки в тім, щоб затруднити рух України по тому шляху, по якому вона рухалась. І, як показали ці вибори, продовжує рухатись у цьому напрямку. Тому я в цьому не бачу нічого незвичного. Це, на жаль, на превеликий жаль для мене, як для громадянина Росії, продовження тієї ж старої політики, яка себе абсолютно не виправдала і дискредитована. Якщо говорити про історію з паспортами, чи не виглядає це так, начебто Володимир Путін намагається підвищити ставки і таким чином змусити йти на поступки Володимира Зеленського? Ні, я так не думаю. Взагалі, це був тільки така заява, досить голословна, це була така фраза. Чи за цим будуть якісь дії, я, чесно кажучи, не знаю.
Але я просто хочу вас знову повернути до того, що мені здається, в тому, що стосується Донбасу, треба на перше місце поставити інтереси людей, які там живуть. Цей регіон заслуговує на повагу, бо згадаємо з вами, яку роль він відіграв в індустріалізації, в першій, і в другій, і в радянській, і в усіх інших. І отака доля, яка зараз спіткала людей, 2,5 мільйони вимушені були залишити своє житло, шукати десь притулку. Тобто, якщо і будуть якісь кроки робитися в напрямку покращення відносин якихось, так, і зміни цих відносин, які незадовільні сьогодні, то мені здається, починати треба саме з цього. Подивитись на людей і подумати разом, що можна зробити так, щоб полегшити їх долю. Дуже складну зараз, які потрапили у цей конфлікт міждержавний і внутрішній. Пане Мироненко, ще одне запитання з приводу Донбасу. Я просто працюю на проєкті «Донбас Реалії». Мені це тема особливо близька, особливо болюча. На вашу просто дуже багато було запитань до Володимира Зеленського з приводу того, а як ви збираєтеся вирішувати конфлікт на Донбасі, зупиняти війну, зупиняти гарячу її фазу. На вашу думку, чи може в принципі будь-який обраний в Україні президент якось повпливати на те, що відбувається на лінії фронту на Донбасі? Чи тут все залежить виключно від влади Росії? Якщо може якось президент на це повпливати, український, то які саме кроки, на вашу думку, він може зробити? Ну, ви знаєте, я слідкував досить уважно за тим, що казав Зеленський у виборчу кампанію, і у мене є певні надії, сподівання. Він не конкретизував якісь кроки, які він міг би зробити у цьому напрямку, але я відчував в ньому бажання все ж таки зробити все, що може зробити президент України, зокрема навіть сам самостійно, для того, щоб вирішити якось цю проблему чи трошки її пом'якшити цю проблему. І ви пам'ятаєте, мабуть, що він сказав одну річ, яка йому дорого коштувала, мабуть, у ході предвиборної кампанії, багатьом не сподобалась в Україні. Він сказав про те, що треба починати розмовляти з усіма. Треба шукати якийсь вихід звідси. Це в мене вселяє якийсь оптимізм. Мені здається, що це правильний напрямок і треба використовувати усі наявні можливості для того, щоб покращити, полегшити становище людей, які потрапили в цю дуже тяжку, дуже важку ситуацію в українському регіоні, в Донбасі. І останнє запитання, пане Мироненко, якщо говорити персонально про Володимира Путіна, от президент України, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Для Путіна це має якесь значення? З ким говорити? Що це за людина? Який в неї бекграунд? Чи може це якось повпливати на ставлення Володимира Путіна на конфлікт в Україні і на Україну загалом? Пане Левко, мені дуже важко заглянути у голову нашого президента Володимира Путіна. Я сказав і ще раз хочу повторити, що я поки що не бачу з його боку ніяких таких демонстрацій, ніяких намірів про те, щоб починати якусь розмову. Але враховуючи складність ситуації, враховуючи ту ситуацію, в яку потрапила Росія міжнародну, враховуючи значення російсько-українських стосунків не тільки для України і для Росії, для того, що я зву модернізацію спільною, яка стоїть, втрати дуже великі, я думаю, що і президент Росії має шанс тепер на зміні президента України для того, щоб спробувати почати розмову з новим політичним лідером України. Чи вдасться це зробити, чи ні, мені дуже важко передбачити. Але я хотів би підкреслити одну дуже важливу річ. Це теж показали оці вибори в Україні, і тим вони дуже важливі. Вони показали, хто у нас недоговороспосібний. Велась дуже така палка, дуже гостра дискусія, як ви пам'ятаєте, і на європейському рівні, і у нас в Росії, і у вас в Україні про те, а чому не можна домовитись? Хто все ж таки заважає тому, щоб досягти якихось домовлень, виконувати Мінські угоди і ще щось? Мені здається, що ці вибори відповіли на це запитання. Все ж таки в Україні за цей час змінилося 3 чи 4 президенти, в Росії президент той самий. Тому будемо сподіватися, що зміна президента і якісь зміна акцентів взагалі у зовнішній політиці України дасть можливість російським лідерам подумати над тією ситуацією, яка склалася, і шукати якийсь вихід з того політичного тупіку, який ми сьогодні можемо спостерігати. Дякую за ваш коментар, дякую за ваш час. Нагадаю, з нами на прямому скайп-зв'язку був Віктор Мироненко, директор Центру українських досліджень Інституту Європи РАН. Далі передаю слово в Ньюзрум. Олена.
Дякую, Левку. Так, ми маємо можливість тут поговорити з паном Олександром Мосієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. От, пане Олександре, наш попередній спікер, пан Мироненко з Москви, каже, от дивіться, в Україні змінилося 3 президенти, в Росії президент залишився, весь цей час залишався фактично один і той самий. Чи є шанс, наприклад, що Володимир Зеленський, який, судячи з даних екзитполу, імовірно, вірогідно, стане наступним президентом України, що він знайде якийсь підхід до Володимира Путіна? Тобто, чи є тут взагалі якийсь шанс на якийсь нестандартний крок? Важко зараз мені сказати, тому що треба визнати, що незважаючи на те, що Путін є великим, найбільшим, мабуть, ворогом України і українського народу, він непоганий політик в своїй, скажімо так, агресивній, цинічній манері, в своїх авторитарно-диктаторських повноваженнях, але він має політичний досвід великий вже. І не тільки політичний, знаєте, оцей КГБшний ФСБ, навіть оцей КГБшний ФСБшний, який робить його складним співрозмовником. Це специфічні люди, розумієте? Тобто це надзвичайно специфічні люди з цієї системи. І, звичайно, буде складно. Звичайно, буде непросто, тому що я не бачу поки що передумов для того, щоб, на жаль, не бачу цих передумов,